А у спілці інвалідів Львівщини кажуть, попереду в музеї ще багато роботи. До ідеалу ще, звичайно, далеко, бо ми б хотіли ще і звуковий маячок встановити, так, і зробити напрямні доріжки. Але я думаю, що з часом виграється якийсь грант, так, чи, може, підтримує місцеві органи самоврядування, і ми доведемо цю доступність до ідеалу. Олена Близнякова, Івана Дусько, Володимир Стадник. Новини на Першому. Гуманоїд відтепер видніється на фасаді літературного музею в Харкові. А почепив його туди майстер вуличного мистецтва під псевдонімом Ванадій до міжнародної акції «Ніч у музеї». Завтра її підтримують і українські збірні. Як працює Ванадій та чому нумерує свої скульптури, знає Надія Шостак. Ідея була Атланти. Ідея була Атланти. Саме ось такі, які повинні були щонебудь притримувати. Козирки трансформаторних будок або ж інших будівель, обділених архітектурними елементами. Автор цього барельєфу з інопланетянами не розкриває свого справжнього імені. Просить називати його Ванадій. Адресу майстерні не хоче розголошувати. Стріт-арт для Ванадія – хобі. На фасадах харківських будинків Ванадій селить 3 різновиди гуманоїдів. Це атланти, їхні подружки-каріатиди та ось такі сіамські близнюки. На кожному є порядковий номер, говорить Ванадій. Це на той случай, якщо вдруг коли-небудь... Це на той випадок, якщо раптом коли-небудь вони матимуть історичну або матеріальну цінність, щоб на аукціоні Сотбіс було легше оголошувати конкретний експонат. Це каріатида під номером 160. У четвер по обіді вона оселилась на фасаді літмузею. Ванадій створив композицію. Фотограф і художник Владислав Краснощок розписав масляними фарбами. Приніс 3 гуманоїдів і каже, гуманоїди хочуть бути розписаними тобою. А ці барельєфи знімальна група побачила першою, запевняє митець. Це композиція з нового циклу, який буде називатися «Невідома Слобожанщина». Перший з цієї серії у нас Леонардо да Вінчі, який в кінці 15 століття відвідав Харків і зупинився в одному з харківських помешкань. Найближчими днями перша композиція з циклу «Невідома Слобожанщина» з'явиться на одній з хрущівок Харкова. Надія Шостак, Вадим Максименко. Новини на Першому. На цю годину поки що все. Наступний випуск о 18-й з В'ячеславом Мафутіним і Ладою Соколюк. Доти читайте новини в нашому Фейсбуці і Твіттері, посилання на ваших екранах. А я прощаюся з вами. Залишайтеся на Першому.
Поки ми пам'ятаємо, ми єдине ціле. Ми з вами. Крим – це Україна. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою всі Ромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. І я послухався, я учився, я вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, убогий, не лукавий. Ходімо ж дальше, дальше слава. А слава – заповідь моя. Вітаю вас на телеканалі ЮА Крим. Ми знаходимося на Софіївському майдані в Києві. В 16:00 тут почнуться офіційні заходи, присвячені Дню пам'яті жертв геноциду кримських татар. Сьогодні мій гість – режисер Ахтем Сейтаблаєв. Вітаю вас. Ну, власне, чому на Софіївському майдані відбуваються ці акції? Раніше вони до окупації відбувались в Криму. Зараз там відбуваються тільки, скажімо так, стихійні зібрання кримських татар. Вчора в Симферополі було затримано 20 кримських татар за таке зібрання до Дня пам'яті депортації. Тим не менше, сьогодні продовжуються ці зібрання, але сьогодні буде більш масово. Очікуємо президента України. Що цікаво, що Україна визнала депортацію кримських татар геноцидом лише в 2015 році. Чому так вийшло? Чому не в 91-му? Мабуть, коріння цього питання потрібно шукати в минулому, тому що десятиріччями продукувалася думка, що кримські татари є суцільними ворогами всього, в тому числі і України. Ви ж розумієте, що ми багато років жили в такому інформаційному просторі, в якому панував страх, в якому не було місця для того, щоб з'єднувати країну. І тому будь-якій владі було, мабуть, вигідно, щоб ми боялися один одного, щоб ми мало що знали один про одного, щоб ми не замислились над тим, по яких шляхах ми їздимо, в якій країні ми живемо, тому що страх – одна із самих потужних таких емоцій людини. І тому, коли людина боїться, вона не замислюється над тим, в якій, власне, країні вона живе. І кримські татари стали таким жахіттям для всіх, тобто хотіли зробити так, щоб кримські татари виглядали, нібито вони такі перманентні сепаратисти або хочуть створити халіфат на теренах Криму. І тому мені здається, що і ця така громадська думка, вона була підкріплена саме засобами масової інформації, які виконували, мабуть, таку стратегічну лінію на те, щоб розколювати суспільство українське. І потім я вам скажу, що, на мою думку, ще багато таких людей, які є депутатами у складі Верховної Ради, які не дуже радіють з того факту, що визнаний геноцид кримських татар, і нічого не роблять. А верніше, радіють і те, що пам'ятають голодомори, сталінські репресії. Так, і тому, мені здається, як я і сказав в преамбулі нашої з вами розмови, що повинна шукати коріння не в 90-му навіть році, а набагато глибше. Але я сподіваюся, що, на жаль, завдячуючи тим подіям і той ситуації, в якої ми зараз всі живемо, окупації Криму, окупації частини Донбасу, війни на сході нашої країни,
ми все ж навчимося бути уважними один до одного і розуміти, що всі ми є однією українською політичною нацією. І кримські татари в абсолютній своїй більшості вважають себе громадянами України. І кожного дня доводять це, будучи власне під окупаційним режимом в Криму. Ну, взагалі, коли ми говорили, що з кримських татар намагались робити таку страшилку, це досить дивно, тому що кримські татари з 91-го року послідовно були прихильниками української ідеї і протистояли в Криму проросійським силам. До речі, щодо спільного коріння, зараз ми знаходимося на Софійській площі, там недалеко є будиночок, з балкону якого в 1917 році проголошувались універсали про незалежність. В цей час, в 17-му році, теж був сплеск, національний підйом у кримських татар в Криму. Так само, як і в Україні, так само і для кримських татар більшовицька окупація поставила хрест на якихось планах національного відродження. Якісь були загравання з боку більшовиків в 20-ті роки, там дозволяли трошки татарською мовою розмовляти. Тут була українізація. Потім в 30-ті роки інтелігенцію порозстрілювали. Ну, бачите, от знову окупація, знову Росія. Це дуже прикро. До речі, в окупації дуже цікаво прислали нам скріншот з 11-ї Сімферопольської гімназії. Сьогодні там дітям роздали задачу підготувати урок, доповідь, чому виселили кримських татар, депортували. І прислали скріншот, там такі тези, там, значить, мало вони брали участь в комуністичному підпіллі, співпрацювали з ворогом. Це дуже дивно, тому що от з тих 200 тисяч кримських татар депортували з 18 по 20 травня 44-го року, а фронтовики, ще майже 9 тисяч фронтовиків в 45-му депортували, кого в Сибір, кого в Узбекистан. Скажіть, а доля вашої родини як склалася от в цьому історичному контексті? Просто цікаво, на конкретних прикладах. Депортація не оминула жодного кримського татарина і мою родину в тому числі. Моя мама була депортована, і мій батько також був депортований. Батькові було 3 роки, моїй мамі було 6 років. Мама дуже добре пам'ятає і цю ніч, і власне дорогу до міст депортації Марійської ССР, це на Уралі. Взагалі немає жодної кримськотатарської родини, кого б не зачепила депортація. Те, що ви сказали на початку, це, мабуть, найжахливіше, що може статися, коли твої діти, коли твоїх дітей виховує ворог. Ви ж розумієте, яке це жахіття, якщо дитина з самих перших своїх таких більш-менш дорослих кроків, так, вона змушена знаходити відповіді на одразу провокаційне питання. Чому ви відчувати якусь провину? Так, чому депортували кримських татар? Мабуть, тому що вони мало чинили опір нацистам, мабуть, тому що кримські татари якісь не такі, мабуть, тому що ви ж розумієте, в самому питанні вже закладена така провокація, тобто вже формується так майбутня відповідь. І це жахливо, і тому я б дуже мріяв, і мрію, власне, про те, щоб якомога швидше Крим був звільнений, тому що, якщо казати до окупації, ми ж з вами чітко розуміємо, що Крим, він такий, був таким заповідником комунізму. І саме хедлайнерами цього приходу руського міра є якраз ті почетні такі пенсіонери або КДБ, або військовослужбовці, колишні військовослужбовці у запасі, переважно більшістю російської армії, так, якісь чиновники партійні. І тому це ж, статистика, вона і говорила про те, що, по-перше, Крим, якщо казати по такому, по статистиці віку, да, людей, які там мешкають, саме такий старий
регіон України, де переважною більшістю живуть люди такого похилого або пенсійного, або предпенсійного віку. І це говорить про те, що все, що вони доброго, скажімо так, пам'ятають, у них все це пов'язано з радянським минулим. Вони були молоді, вони були талантливі, так? Була велика в їх уявленні міцна, мудра, добра країна, в якої вони жили. І, власне, вони ж звали і закликали своє минуле в сьогодення. Але, на мою думку, вони дуже погано знають історію. І я не розумію дорослих людей, які відбирають майбутнє у своїх онуків. Ну, це абсолютно не дивно, тому що в Росії, як в Радянському Союзі, працювала ціла така плеяда істориків, які писали книги з дуже красномовною назвою. Одна з них, наприклад, «За що Сталін депортував народи?» Тобто не тільки кримсько-татарський. Кримсько-татарський просто найбільше постраждав, але перед тим, в 1944 році, була проведена депортація чеченців і інгушів і так далі. А потім і інші народи Криму теж постраждали, потім і болгар, і греків, і вірменів виселили. Абсолютно незрозуміло взагалі чому. І в цих книгах продовжують гнути таку лінію, що це взагалі було благо, що їх депортували, от я просто цитую, тому що інакше б їх би там радянські фронтовики, які повертаються з фронту, би розтерзали. Ну, дивно, в Росії, там де кілька мільйонів росіян служило у німців, там не рахуючи РУА, власівців і так далі, просто поліцаїв, щось ніхто нікого не терзав. Ну, це просто феноменально. І знаєте, це мені нагадує анекдот там про доброго Сталіна, що сидить він там, значить, бачить, хлопчик в нього в саду краде яблучка, він каже: хлопчик, що ж ти крадеш яблучка? Ну, розказує, дістає бритвочку, починає точити. Ну, хлопчик розказує: війна, голодовка. Ну, склав потім Сталін бритвочку і відпустив його. Бачите, який дітки був добрий Сталін, а мог би і бритвою по глазьонкам пописати. От тут, коли продовжується, що от бачите, який добрий Сталін мог би від татар всіх та й постріляти, це просто феноменально. Питання в чому? А чи не боїтесь ви, що може бути повтор цього? Ми зараз бачимо, що недаремно Міжнародний суд ООН розглядає утиснення прав кримських татар в Криму з боку окупантів. Да? Ну, люди, які шиплять «Сталіна на вас нет» і можемо повторити, ви не думаєте, що може бути повтор? Я б дуже не хотів, щоб це сталося, але я переконаний в тому, що, ну, скажімо так, в буквальному сенсі, буквального такого повторення навряд чи буде, тому що зараз не ті часи. І якщо Сталін, не якщо, а Сталін, депортувавши майже 48 народів за часи існування Радянського Союзу, ну, переважно більшістю за часи його володування, да? Все ж ми живемо в іншому інформаційному просторі зараз. І це одразу буде відомо всім. Але те, що відбувається сьогодні в Криму з кримськими татарами та з людьми з активною громадянською позицією, проукраїнською позицією, їх ж одразу або саджають у СІЗО, швидко проводять якісь там незрозумілі суди, людей саджають, залякують. Тобто депортація набуває таких, ну скажімо, інших рис, і вона стосується насамперед громадських активістів і людей авторитетних в середовищі з кримських татар і проукраїнсько налаштованих громадян. І тому окупанти, вони ж намагаються в першу чергу так припинити, зупинити от таких, залякати от таких людей і продемонструвати всім, хто має таку позицію, що з ними може так само і бути. Але я переконаний в тому, що депортації такої, як була в 1944 році, її не станеться, ну, з багатьох причин. І з тих причин, що, ну, якщо зараз кримські татари, стиснувши зуби, живуть
зберігаючи власну гідність Криму. І, ну, якщо можливо так сказати, терплять, то повірте мені, я не хочу навіть про це говорити, що ніхто не поїде отак примусово, цілий народ не поїде з Криму. Ну, тим більше, що депортація в 44-му році, вона відбувалась блискавично, врахували ті нюанси, які вже були, коли депортували. Ну, так, тому що переважно абсолютна більшість чоловіків була на фронті в складі Червоної армії, так, і в той самий час вони добре прорахували, що депортувати вони будуть жінок, дітей, літніх людей, хто б чинив опір їм. Скажіть, сьогодні буде демонструватися ваш фільм «Хайтарма». А чому взагалі треба пам'ятати депортацію, геноцид кримських татар? Ну, в Росії пропонують зараз якось: давайте жити дружно, не будемо це старе згадувати, зробимо там День вдячності там і ще чогось, ну, що не розстріляли. Да? Чому треба, власне, пам'ятати і нагадувати? Щоб, не дай Боже, не повторювалася ніколи така історія будь-з ким. Жодною дитиною, жодною родиною, жодним народом. Тому треба про це пам'ятати. Колись американський філософ Сараян сказав, що якщо людина не пам'ятає і не робить висновки зі свого минулого, вона приречена зіткнутися з цим минулим у своєму майбутньому. І тому ми зобов'язані пам'ятати про це. Ахтем, а яким ви бачите майбутнє Криму? Чи буде деокупація? Хтось не вірить, хтось вірить. Ну, я не знаю, це питання віри. Я вірю в це, тому що, знаєте, я згадую своїх батьків, які жодної хвилини не мали сумніву, що ми повернемось у Крим. І я пам'ятаю все своє дитинство, що і моя мама, і мій батько, вони завжди казали, ми обов'язково повернемося. Про це навіть питання не може бути, і сумніву жодного не може бути. А ви розумієте, тоді був Радянський Союз, і ця імперія була набагато міцніша, ніж зараз є Російська Федерація. І в нас немає, якщо у когось не вистачає віри в те, що Крим повернеться, то це не про кримських татар. То це не про кримських татар, так. Подивитися на тих, хто зараз, в першу чергу, на тих кримських татар, які чинять навіть мовчазний опір окупантам. І в нас немає іншої батьківщини, у нас немає іншого шляху. І ми бачимо своє майбутнє в складі єдиної України. І тому Крим обов'язково повернеться. От ви зараз згадували тих вже нащадків, тих відставників радянських, яких поселили в Крим після депортації кримських татар. І всім прекрасно відомий відео в Ютубі, там, де в Криму жінки питають, от українська мова, кримсько-татарська, чи ви володієте? Вона говорить, а зачем мені? У мене же русскоязична челюсть. А як з ними бути після деокупації? Це люди, які вони хочуть чути тільки те, що вони хочуть чути. Вони не хочуть почути інших людей, вони не хочуть почути ні українців, ні кримських татар. Вони, от, цар завоював ту землю, значить, руська земля. От. Як з ними бути? Дуже слушне питання. Я багато над цим розмірковував. Ну, мабуть, треба подивитися на досвід, наприклад, країн Балтиці. Якщо людина зрадила державній присязі, звісно річ, суд буде вирішувати міру покарання. Якщо у людини, і це буде доведено судом, слідством і судом, руки в крові, так, суд, покарання. Якщо ця людина ходила там на референдум, але не зробила нічого з того, що я сказав, да, там не зрадила державній присязі, а от таким чином підтримала окупацію, я б зробив наступне. Я б зробив, в першу чергу, перепис населення, з'ясував би, хто приїхав коли, так? І, якщо б була моя воля, я б дав рік для того, щоб, якщо людина хоче жити в Україні, в Криму в Україні, вона через рік повинна здати іспит на володіння української мови на побутовому рівні. Ви, я бачу, його складете без проблем. І на знання історії України. Якщо вона не хоче цього робити, я все ж доскажу. Якщо вона не хоче цього Керченський міст. Вона може отримувати всі соціальні зобов'язання, які бере на себе держава,
працювати, сплачувати налоги і так далі, але не може бути обраною во владу і не може голосувати за владу. Дякую, Ахтеме. Ми повернемось за декілька хвилин. Не переключайтесь. Так, дякую, Ахтеме. 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 333, 542, 298. Перевірка мікрофону. А у вас є мікрофон? 1, 2, 3, 4. Да? Прекрасно. Ну, давайте, да. Ми продовжуємо трансляцію на телеканалі ЮА Крим. Зі мною перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапар. Добрий день. Зібрались ми в такий достатньо сумний не тільки для кримських татар день, але й для тих українців, які взагалі пам'ятають історію, пам'ятають, що таке комуністичний режим, взагалі, що з собою несе російська окупація. Сьогодні, на жаль, в Криму кримські татари позбавлені можливості проводити масові акції, як це було раніше до окупації. Сьогодні там проводять арешти, затримання, здійснюється тиск на активістів, не тільки на кримських татар. Міністерство інформаційної політики України – це те міністерство, яке розробляє стратегії, в тому числі для інших міністерств. Що ви можете сказати про стратегію деокупації Криму? Як ми будемо боротися за душі цих людей? Дякую, колего. Ну, по-перше, дійсно, сьогодні дата сумна для кримських татар і українців, тому що це є цей біль, трагедія депортації Голодомору, це є частина генетичного коду обох націй. І фактично виконавець цих злочинів, і депортації, і Голодомору один. Тобто це один комуністичний радянський режим. І тут насправді мені видається, що українці відчувають цей біль кримських татар. І сьогодні на площі ми відзначатимемо цей день якраз на знак пам'яті таких людей, які загинули. Не секрет, що під час самої депортації, в перші роки після, кримських татар перетворили на фізичну меншість, і 46% народу всього загинули. Тобто ми розуміємо, що кримських татар мало не знищили депортацією. З приводу нашого міністерства, фактично навіть цей захід, який ми сьогодні засвідчуємо, він здійснюється за підтримки Міністерства інформаційної політики, за фінансової підтримки, в тому числі кошти на оренду сцени і всього іншого обладнання виділяло Міністерство інформаційної політики. Для нас питання Криму, деокупації, реінтеграції, точніше навіть інформаційної реінтеграції Криму є одне з ключових взагалі в діяльності міністерства разом з іншими напрямками. Тобто окуповані території – це пріоритет для Міністерства інформаційної політики. Ми свою діяльність вибудовуємо на основі стратегії, яку ми вже розробили. Так і називається стратегія інформаційної реінтеграції Криму. І основна мета – це координувати діяльність цього Кабінету міністрів і для роботи з 3 ключовими аудиторіями: Україна, українське суспільство, світова аудиторія, і Крим, з яким найважче працювати, тому що від нас його відірвали, інформаційне поле від українських ЗМІ зачистили. Не секрет, що першим кроком, який окупант здійснив, він відключив український сигнал. Вони захопили наші вежі, наші радіочастоти, канали, державні канали, які перебували в Криму. Вони вичавили вільну журналістику як таку. Вони сьогодні чинять тиск і на громадянських журналістів, які як феномен з'являються, як відповідь на всі ці репресії. Ви коли казали свою вступну промову, ви казали, що ці репресії торкаються активістів. Насправді репресії торкаються навіть звичайних людей, які взагалі далекі від політики.
це робиться навмисно для того, що і ми це фіксуємо в стратегії інформаційної реінтеграції, якраз даємо опис того, що сьогодні Крим є таким безповітряним простором без свободи, і що фактично під жернова такої репресивної машини може потрапити будь-хто. Наприклад, справа диверсантів, яка існує. Да? Кожен з українським паспортом, який потенційно подорожує в Крим, може бути захоплений ФСБ і звинувачений в тому, що він шпигун, диверсант, екстреміст тощо. Всі ці справи, які сьогодні є, вони політично мотивовані. На жаль, ми мусимо констатувати, що Російська Федерація перетворилась в поліцейську державу. Держава, яка наче мала гарантувати нам нашу безпеку за Будапештським меморандумом 94-го року, коли Україна в обмін на ядерну зброю віддала ядерну зброю, відмовилась від потенціалу ядерного в обмін на гарантії безпеки. І країна, яка гарантувала цю безпеку, вона здійснила акт агресії, окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі. Тобто сьогодні все, що відбувається в Криму, це така латентна депортація, ми називаємо. Її мета – вичавити активних людей. Тобто, якщо під час депортації в 44-му році це була операція, коли фізично на товарняках виселили жінок, дітей і літніх людей, то сьогодні через ці репресії змушують активних людей залишати Крим, а тих, хто лишається жити в Криму, а це більшість кримських татар, тому що вони вже сплатили цю ціну. Тобто для них батьківщина – це і є жертви цієї депортації. Да? Це данина і за висока ціна за батьківщину, яка була сплачена кримським татарам, тому за будь-яких умов кримські татари залишатимуться жити в Криму. І, звісно, те, що сьогодні відбувається, це така спроба занурити їх в повне мовчання, затерти будь-які спроби опору, тому що цей опір є досі. Досі сьогодні кримські татари, українці намагаються демонструвати свою позицію. Такий кейс, як Володимир Балох, коли він вивісив український прапор на даху свого будинку і назвав свою вулицю вулицею Небесної Сотні. До нього кілька разів відряджались ФСБ, вони його попереджали, що в разі, якщо він не зніметь цей прапор, в нього будуть проблеми. Вони зрештою з нього з'явились, наче на його даху знайшли зброю, незаконну зброю, за що він отримав фактично вирок. Тобто це є такою, на жаль, сьогодні репресії, це є норма в Криму. Наш канал ЮА Крим, частина суспільного мовлення. Зараз у нас є можливість вести мовлення в Криму з телевежі в Чонгарі. Ви можете зараз звернутися до тих кримців, які нас бачать, і можете безпосередньо до них звернутися. Насправді, навіть ця вежа, до речі, на Чонгарі, вона є результатом стратегії інформаційної реінтеграції Криму. Тобто, окрім комунікаційних кампаній, які ми щорічно і системно проводимо до Дня депортації, до Дня кримськотатарського прапору, до Міжнародного дня корінних народів, до роковин окупації, ми так само і розбудовуємо інфраструктуру, тому що ключовим якраз і є повернення українського сигналу. І завдяки цій вежі сьогодні мовлять на Крим 5 телеканалів українських. І дякую вам за ті ефіри, які ви сьогодні фактично розробляєте, завдяки якому тема Криму в нас присутня в інформаційному просторі. І так само 4 радіостанції. І користуючись нагодою, я би хотіла сказати, що кримськотатарський народ, він сьогодні очікує від українців саме того, що українці очікують від світу. Тоді, коли ми, українці, кажемо, що ми є європейською нацією і чекаємо на підтримку, світову підтримку в тих реформах, які ми впроваджуємо, в допомозі зупинити нам війну, повернути Крим, так само і кримські татари виборювали своє право як корінний народ десятки років. І кримські татари очікують від України того, що помилки минулого, які були до 2014 року, коли Крим і кримські татари були такою достатньо дистанційною історією для офіційного Києва, вони будуть виправлені. Сьогодні, на щастя, ми дійсно бачимо, що політична воля визнати кримських татар як корінний народ, вона є. Вона була засвідчена постановою Верховної Ради відповідною, завдяки якій Україна приєдналась до Міжнародної декларації з прав корінних народів, таким чином визнавши кримських татар корінним народом, а не національною меншиною, як це було до 2014 року. І сьогодні ми так само маємо трек зміни до Конституції, які були розроблені Конституційною комісією за ініціативи президента України. Тобто сьогодні, починаючи від президента, закінчуючи Кабінетом міністрів України, декларується позиція, що кримські татари мають більші права. І тут мені видається, це така, знаєте,
українці не мусять стати старшим братом, як росіяни колись себе позиціонували по відношенню до українців. Ну, я думаю, українців немає цього комплексу. Тут насправді це такі делікатні речі, це дуже чуттєві речі. І от кримські татари дійсно очікують від українців політичної зрілості і розуміння того, що вони виборювали це право, в тому числі жертвами депортації. Це, до речі, в контексті дискусій навколо майбутньої кримсько-татарської автономії є українські політики, причому, ну, зрозуміло, там Опоблок і так далі, там їх позиція зрозуміла, комуністів, а от є там ніби там партія Свобода, вони категорично проти, наприклад. І Ну, в демократичних суспільствах це є нормальним, коли позиції можуть бути різними. Да? І коли я кажу про політичну зрілість і свідомість, я якраз апелюю до, в тому числі, тих представників різних політичних сил, які мають фобії по відношенню до кримських татар. Ці фобії для мене це такі, знаєте, архаїчні ці фобії, які пов'язані з радянським минулим, з тим, що навіть ці люди, вони 100%, коли навчались в школах, да, читаючи історію, вони до кримських татар ставилися як до залишки татаро-монгольського іга, як до ворогів, які колись здійснювали набіги, в тому числі на Україну. Тобто, розумієте, от такий міф, він активно створювався радянською машиною. Українці сьогодні на 100% розуміють, як це створювати міфи, тому що вони самі жертви таких міфів, розумієте? Вони самі жертви міфотворчості репресивної машини, коли з українців роблять націоналістів, карателів, радикалів, бандерівців, коли позбавляється українська нація на право бути нацією, коли українську мову називають суржиком російської мови, а Україну окраїною, да, Російської імперії. Тобто ми розуміємо, що така сама політика була по відношенню до кримських татар. Кримські татари, чому вони корінний народ? Тому що вони утворились із всіх народностей, які колись населяли Крим, як народ. Да. Тобто навіть якщо це фізично поставити десяток кримських татар в рядок, можна побачити, що вони абсолютно різні ззовні. Тобто вони увібрали в себе кров всіх народностей, які колись населяли Крим. Да? І мені видається, що це оцей ключовий міф щодо кримських татар можуть ставитися як до зрадників. Колись, да, Сталін виправдав фактично злочин депортації тим, що наче кримські татари були колаборантами німецької, фашистської Німеччини, що теж є таким самим міфом, як сьогодні Україна бачить, який продукується по відношенню до України і українців. Це важливо розуміти. Ну, бачите, а ті колаборанти російські, які були на боці Німеччини, вони якраз воювали з сучасним російським трикольором. Про це чомусь не дуже люблять згадувати. І 9 травня, там День Перемоги, коли кидали ці німецькі штандарти, серед них полетів і російський трикольор тоді, в 45-му році. Ну, до речі, щодо депортації, я спілкувався з мусульманським етнографом, і він зазначив, що кримські татари до депортації вони були дуже консервативні. Наприклад, кримські татари з Бахчисараю не стали б одружуватись з кримськими татарами, наприклад, десь там з північного Криму. І тільки вже в депортації вони стали теж формуватись як нація, тому що та кримсько-татарська нація, коли впало Кримське ханство під російською окупацією, чисельність кримських татар з кожним роком ставала все меншою. Все більше їх виїжджало в Туреччину, наприклад, так само, як і багато кавказьких народів. Пробріфую, насправді кримські татари були нацією і навіть до депортації. Дійсно, це була така розгалужена система бейліків, да, коли фактично населені, коли такі, знаєте, держава в державі були, да? Тобто дійсно ті, які жили в степовій частині, кримські татари, могли відрізнятися від тих, які жили на південному березі Криму або в центральній частині Криму традиціями своїми і навіть діалектом мови. А те, що для кримських татар депортація, це ж не перший злочин, який по відношенню до них був здійснений з боку Росії, тоді ще царської Росії, це перша анексія, 1783 рік, коли Катерина II забрала, фактично анексувала Крим, і всі, хто не був готовий поклонитись їй, прийняти її, розумієте, от її фактично імперію і її керівництво, вони були репресовані. Це в першу чергу стосувалося інтелігенції, дворянства, тобто це еліта нації, вона була знищена. За 100 років після першої анексії 1/3 кримських татар,
вони були змушені залишити Крим, тому що були умови репресій. Так само, як і сьогодні в Криму. Розумієте, тобто ця історія, вона повторюється. Перше, це перша анексія 18 століття, далі депортація, яка взагалі поставила на межу зникнення кримських татар. І сьогодні, 2014 рік, коли відбувається ця латентна депортація, коли знову репресії, знову змушують кримських татар полишати Крим. Тобто це все є повторенням. І кримські татари сьогодні, от, знаєте, жартують. Мені от подобається, що кримські татари, вони, попри все, попри те, що 300 років наша історія – це якась історія страждань. Ну, як, власне, в українців, помітьте. Да, до речі, в Тімоті Снайдер в книзі «Криваві землі» він пише, що Україна – це єдина країна на європейському континенті, в якій загинуло стільки людей протягом ХХ століття саме через такі злочини. А перемога буде? 100%. Однозначно буде. Розумієте, тут ключова історія – це дух. От кримські татари не втратили той дух за десятки років радянського режиму, коли ніхто не міг повірити, що кримські татари зможуть повернутися в Крим. 70 років вони жили у вигнанні, але вони зберігали дух. От так само цей дух треба зберігати і не вестись на те, що російська влада, на жаль, сьогодні намагається вбити цей дух такими репресіями. Точно буде, точно Крим повернеться. Дякую вам. На ЮА-1 далі дивіться трансляцію офіційних заходів. Ми повернемось за кілька хвилин. Так, і зараз... 8, 9, 10. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Тільки він добрий. Сьогодні ми згадуємо сумну дату. З 18 по 20 травня 1944 року радянський режим депортував цілий народ. А потім тих фронтовиків, які продовжували воювати проти гітлерівської Німеччини, вслід за їхніми родинами етапував на спецпоселення в Узбекистан, на Урал, за те, що вони, якщо б вони спробували полишити ці місця спецпоселень, їм би вже загрожувало тюремне ув'язнення. І кримським татарам, на відміну від чеченців і інгушів, не дозволяли повернутися в Крим аж до 1989 року. Ну, власне, і пізніше повернення було дуже нелегким, тому що татари не змогли повернутися в свої будинки. В їхніх будинках жили вже переселенці з Росії. Як татарам вдалося пережити депортацію, цей геноцид? Що їм допомогло? Очевидно, что лишь благодаря вере во Всевышнего, вере в посланника Аллаха, наш народ смог сохранить свою идентичность, сохранить свою культуру, традиции, быть сплоченным, единым. И невзирая на все трудности, которые были, о которых вы упомянули, невзирая на то, что половина, а то и больше населения погибло в пути, в поездах, впоследствии эпидемий, болезней и так далее, смог вернуться и продолжает проявлять силу воли и возрождаться. Естественно, мы благодарим за это Всевышнего в эти благословенные дни месяца Рамазана. З моїми колегами, кримськими татарами, ми часто думаємо про майбутнє Криму, про деокупацію. І, власне, що ми будемо нести? Ну, ми вирішили спочатку проаналізувати нашого противника. Хто він? Це людина неосвічена, агресивна, нетолерантна. Ну, власне, ми маємо бути протилежними. Іслам – це теж одна з ознак кримського татарина, ідентичності кримських татар. Да? Що для кримських татар означає іслам? Ислам – это дух любого народа, который исповедует эту религию. Ислам – это то, что всегда вселяет надежду, дает силу воли человеку не терять надежду. Ибо теряют надежду на спасение, на победу лишь люди неверующие. Яким ви бачите майбутнє Криму?
прекрасным, процветающим, так как когда-то об этом мечтал Наман Челебиджхан, наш муфти, 100 лет тому назад. Он мечтал о том, что Крым станет Швейцарией и будет подобен букету цветов, в котором будут жить мирно и сосуществовать все національності. Більшість кримських татар після окупації Кримського ханства Росією з кожним роком все більше їх виїжджало за кордон, і все більше кримських татар на даний момент, мабуть, більше кримських татар живе в Туреччині, ніж в самому Криму. Тобто на даний момент кримських татар, ну десь, мабуть, відсотків 16 в Криму приблизно від загального населення. Частина виїхала на їхнє місце, так само як після депортації. Зараз, як свідчить статистика, знову приїжджають поселенці з Росії. Історія повторюється. Ну, явно, що з цими людьми ми можемо зробити тільки набережні Челни або, там, не знаю, Челябинськ, але аж ніяк не Швейцарія. А за яких умов кримські татари з Туреччини повернуться в Крым? Сложно сказать, но я думаю, после того, как, иншалла, нам удастся все-таки внести изменения в Конституцию Украины, и крымским татарам будет предоставлена крымско-татарская автономия, и мы сможем обучаться, иметь национальные школы, возрождать свой язык, свою культуру, быть и традиции. Вот, я думаю, что определенная часть крымских татар, которая еще сохранила свою идентичность и не ассимилировалась, она все-таки вернется. Но я не думаю, что это большой процент людей будет. От недавно була чергова інаугурація Путіна. Під час трансляції уважно подивився трансляцію, і коментатор, ну там, звичайно, коментатор не може щось отсібятину якусь нести, він звернув увагу, що серед делегацій на інаугурації присутні і представники кримських татар. Ну, це, очевидно, мова йде про ту частину кримських татар, не знаю, от наскільки вона велика, які вирішили, що простіше співпрацювати з окупаційною владою. Як ви до них ставитесь? В каждом народе есть предатели. Если полистать страницы истории, везде и всюду они были. То есть они предали свой народ, они сотрудничают с оккупационными властями, они сделали свой выбор. И они поплатятся за это тяжко поплатятся за это. С одной стороны, мне их где-то даже жалко, если честно. А що треба зробити для того, щоб Крим був деокупований? Як ви бачите ці умови деокупації? Мы выбрали свой путь. Мы боремся не насильственными путями, мирными. Мы претендуем на свои права, на право самоопределения, право возвращения на родину. На все остальные права. Только цивилизованным образом, донося правду, истину всему мировому сообществу и отстаивая свои права и интересы в рамках действующего законодательства Украины, ибо Крым — это Украина, в рамках международного права. Це досить складно зробити, враховуючи те, що окупант, агресор, він якраз не діє в цивілізованих рамках. Слова демократія, гуманізм, плюралізм – це порожній звук. Як з такими людьми вести взагалі якісь бесіди? Это становится уже проблемой не только крымских татар, а всего мирового сообщества. Ибо если Крым не вернется в Украину и территориальная целостность Украины не будет восстановлена, то вообще, в принципе, вся система международного права стоит под вопросом. Понимаете, как когда-то она была построена на Ялтинских соглашениях в Крыму после окончания Второй мировой, так и сейчас история вся возвратила весь мир к Крыму. Мир должен заставить, значит, должно оказываться давление, а иначе начнется Третья мировая война. Ну так, як ми побачили, дійсно цей символізм, Ялтинська конференція і
облаштування світу після Ялтинської конференції на тому ж Криму. В Криму це почалось і в цьому ж Криму це закінчилось. Тобто анексія, ігнорування всіх кордонів. Хоча дуже цікаво, адже Путін всі попередні роки в своїх інтерв'ю заявляв: ні, Крим – це Україна, ми поділили кордони, ми там підписали всі угоди з цього приводу. Крим, да, це проблемний регіон, там живуть, зокрема, російськомовні, але це внутрішні питання України. Ну, взагалі дивовижно. Але після цього, дивіться, почалась анексія в Криму, агресія на Донбасі, світ висловлював стурбованість і так далі. Але, можливо, недостатньо, тому що зараз Росія дивиться: ага, це попробували, можна, а це давайте ще, о, бачите, і тут можна. Тепер всі в Сирію полізли. Ну, з Гітлером те саме було. Попробував Чехословаччину, Польщу, о, давайте у Францію зайдемо ще. Для того, чтобы как-то удерживать народ, в принципе, этот алгоритм, он еще описан был Ибн Хальдуном в его книге «Мухаддима». То есть, как диктаторские режимы падают. Это один из признаков того, все, что вы перечислили. Если можно, нам надо перейти уже туда. Начинается официальная часть митинга. Дякую вам. Дякую. Отже, на ЮА Крим продовжується трансляція офіційних заходів з нагоди депортації, геноциду кримських татар. Дивіться нашу трансляцію. Зараз починаються офіційні заходи. Має бути президент України їх відкривати. Дякую вам. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко та пані Марина Порошенко. Розпочинаємо меморіальні заходи до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Світу
Слово має президент України Петро Порошенко. Шановні пані і панове, дорогі співвітчизники, кожен народ має певні дати, навколо яких він, народ, об'єднується. Часом вони радісні, часом скорботні. Для кримсько-татарського народу таким вікопомним днем стало 18 травня. Без року 3/4 століття відділяють нас від тієї трагічної події. Ідуть життя свідки, але спогади про влаштований Москвою геноцид кримсько-татарського народу залишається в історичній пам'яті кримських татар і в пам'яті всього українського народу. Те примусове виселення було однією з найбільш злочинних і брутальних операцій тоталітарного комуно-московського режиму. І післязавтра, в 3-ю неділю травня, за традицією ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій. Цього року цей день взагалі дуже особливий, бо виповнюється 85 роковини Голодомору і минає 80 років від Великого терору. І ми, українці, як ніхто інший, знаємо, що таке потрапити під смертельний каток Кремлівської імперії. І врешті-решт сам Хрущов переповідав про мрії Сталіна вивезти всіх українців до Сибіру. І нас, український народ, врятувала лише кількість. Нас, українців, виявилося достатньо багато. Хочу наголосити, що біль кримських татар – це біль всіх українців. Трагедія 44-го була лише прелюдією, початком багатолітньої політики гонінь. Цілий народ обмовили, пограбували його, по-звірячому вигнали з своєї батьківщини, винищивши при цьому майже половину його складу. І поселили тих, хто залишився в живих напівпустельних територіях Середньої Азії, Уралу та Сибиру. Так писав великий українець Петро Григоренко. А в 1948 році президія Верховної Ради СРСР встановила довічний термін депортації і запровадила кримінальну відповідальність за втечу з місць обов'язкового примусового поселення. Таке драконівське обмеження, яке правозахисник Григоренко називав десятилітнім триманням в резерваціях, було знято лише в 1956 році, але і після того Крим був закритою зоною для його корінного населення. Ціле десятиліття кримсько-татарський народ вів сміливу і наполегливу боротьбу з радянським режимом за повернення на рідну землю. В середині 80-х ви першими серед поневолених народів вийшли на Красну площу Москви вимагати своїх національних прав. Епоха незалежності України стала часом ренесансу, розквіту, відродження.
Але втім, я маю визнати, що державна влада попередніх років недооцінила не лише роль Збройних сил, але й проукраїнський потенціал кримсько-татарського народу. Неврегульованість статусу кримсько-татарського народу, недостатнє забезпечення його культурних, політичних, економічних прав на батьківщині, яке десятиліттями відбувалося на догоду кримінальним елітам в Криму, було безумовною помилкою. І ці прорахунки, врешті-решт, і призвели до російської анексії та окупації Криму. Клуб шанувальників Сталіна, який нині верховодить за Кремлівською стіною, відновив політику переселення кримських татар. Руський мір в Криму досить яскраво забарвлений ксенофобським антикримським характером. Тисячі наших співвітчизників, кримських татар і етнічних українців, через безпосередню загрозу їхньому життю мусили покинути рідні домівки. Окупанти, порушуючи міжнародне право, змінюють демографічну ситуацію на окупованій українській території, витискаючи кримських татар та етнічних українців, наводнюючи півострів мігрантами з російської глибинки. Етноцид, заборона Меджлісу, яким ми примусили Російську Федерацію рішенням Міжнародного суду ООН відновити діяльність Меджлісу на території окупованого Криму, які вони поки що не збираються виконувати. Арешти і утиски свідомих українських і кримських татар, постійні обшуки, залякування, фізичний та психологічний тиск, безслідне зникнення людей – все це сучасні будні російської окупації Криму. І бойкот кримськими татарами нелегітимних виборів президента Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму став приводом нового розгортання вітка репресій. Дякуючи солідарності з Україною і з кримськими татарами, світ не визнав виборчого фарсу, не визнав, наголошую, ані Велика Сімка, ані Сполучені Штати, ані Європейський Союз, ані багато інших країн, і ними ж проводжені санкції проти низки осіб разом з українськими санкціями, які сьогодні вступили в дію, проти низки осіб, відповідальних за незаконне проведення голосування. І покарання за будь-які незаконні дії проти суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України є відповідальність неминуча, як страшний суд. Це очевидно. Єдине, що нам, грішним, не дано знати, це часи та строки. Але я впевнений, що агресор понесе відповідальність і за незаконне будівництво Керченського мосту, і за інші злочини. Росіянам цей міст знагодиться як дорога для відступу. А Україна після відновлення свого суверенітету в Криму використає його для зв'язків з Кубанню, де, до речі, живе також велика кількість українців. І з іншою Росією, не агресором. Шановні пані і панове, право кримських татар вільно жити на своїй землі буде обов'язково відновлено. Я переконаний в неминучості торжества історичної справедливості. Ми до цього дуже відповідально готуємося. І за рік робоча група, створена Конституційною комісією, напрацювала важливі пропозиції щодо змін до розділу 10 Конституції України. Вони, ці зміни, мають закріпити невід'ємне право кримсько-татарського народу як корінного народу України на самовизначення в складі незалежної української держави. Саме таке право група пропонує визнати джерелом особливого статусу кримської автономії як неподільної
складової частини єдиної України. Водночас залучені експерти, науковці, представники громадськості наголошують, що їхні пропозиції спрямовані на забезпечення рівних прав і свобод всіх громадян України, незалежно від етнічного походження, які проживатимуть у звільненій від російських загарбників українському Криму. Всі разом вони обиратимуть представницький орган Кримської автономії, яку робоча група пропонує назвати Кримською Радою. Особливості обрання депутатів, представників кримськотатарського народу, група пропонує визначити окремим законом України. Впевнений, що в українському Криму пануватимуть мир та злагода між різними етносами – українцями, кримськими татарами, росіянами та іншими. Але в разі виникнення в Криму ситуації, що становить реальну загрозу державному суверенітету чи територіальній цілісності України, члени робочої групи пропонують надати президентові України право запроваджувати в Криму особливий режим врядування шляхом призначення спеціального державного урядника з одночасним припиненням відповідних повноважень влади Кримської автономії. Бо помилок минулого ми повторювати не будемо. Я очікую, що найближчим часом робоча група остаточно схвалить ці пропозиції, час був для цього достатній і передасть їх на розгляд Конституційної комісії. Ми всі розуміємо, що дискусія буде непроста. Я не маю жодних ілюзій. Особливо, коли дійде до парламентської зали. Та ми маємо чітко вже сьогодні сформувати свою позицію, свою візію на майбутнє, в якому Крим неодмінно повернеться до України. Зміни до Конституції стосовно кримсько-татарського народу потрібні Україні. І для досягнення цієї мети України задіяні всі політико-дипломатичні механізми, щоб повернути Крим. І, до речі, з внесенням зазначених змін до Конституції ми суттєво посилимося в наших зусиллях по відновленню державного суверенітету України над Кримським півостровом, спираючись, крім всього, на потужний пласт міжнародного права щодо прав корінних народів. Це додасть юридичної позиції України. Ми продовжуємо працювати і над найскоршим поверненням в Україну всіх українських заручників з окупованого Донбасу та Криму. І політичних в'язнів, які утримуються на території окупованого Криму, в російських тюрмах на території Російської Федерації. Крим, Севастополь, Донеччина та Луганщина – це є Україна і ніяк інакше. Слава нескореному кримсько-татарському народу! І слава Україні! До слова запрошується голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Шановний пане президенте України, члени уряду України, народні депутати, ваші поважності, пані та панове посли, шановні члени Меджлісу кримсько-татарського народу, шановні духовні отці, великий український народе, дегерле крим-татар міллете. 74 роки тому, у цей день, 18 травня, розпочалася основна фаза втілення у життя жорстокого плану з депортації кримсько-татарського народу зі своєї споконвічної батьківщини Криму, яка, по суті, була першим етапом задуманого комуністичним режимом СРСР людиноненависницького плану зі знищення кримсько-татарського народу. Неможливо оцінити масштаб втрат, понесених кримсько-татарським народом внаслідок перерваного на десятиліття
розвідку на своїй рідній землі, численних репресій та переслідувань, перенесених кримськими татарами за півстоліття боротьби за відновлення своїх прав і повернення на свою батьківщину. Десятки тисяч загиблих, втрачених людей, зламаних доль, сотні тисяч ненароджених, бо ті, хто мав би їх народити, пішли молодими в небуття. Виключення протягом півстоліття будь-яких можливостей щодо зміцнення інтелектуального та економічного потенціалу народу на власній землі. 2014 рік – рік окупації Криму Росією. Черговий вдар по майбутньому кримсько-татарського народу, який одразу відкрито та масово виступив у ненасильницький спосіб проти вторгнення російських військ і будь-яких взагалі форм російської присутності в Криму, залишився вірним своєї землі та українській державі. Таке ставлення до російського агресора не могло не відобразитися на народі, який одразу попав до складу небажаного народу в окупованому Криму. Народу, який не дозволив, не дозволяє і не дозволятиме російським окупантам створювати нібито ілюзію нібито повної підтримки та законності окупації. Заборона діяльності Меджлісу, арешти, утиски, постійні обшуки, залякування, фізичний та психологічний тиск, безслідне зникнення людей – це сучасне життя кримських татар та етнічних українців в тимчасово окупованому Криму. Переслідування за сфабрикованими справами – це налагоджений механізм російських окупантів, під дію якого може потрапити кожен. На сьогоднішній день незаконно позбавлені волі 67 мешканців Криму, громадян України. Своїх незаконно засуджених батьків чекають вже 105 малолітніх дітей. Покарання незламного народу не обмежується лише фізичним переслідуванням. Дійшло вже до намагання перервати історичний зв'язок між поколіннями кримських татар, знищити ідентичність кримсько-татарського народу, відкрито руйнуючи єдину пам'ятку кримсько-татарської палацової архітектури Ханський палац. Під виглядом реставрації знищується автентичність цієї унікальної споруди. В тимчасово окупованому Криму заборонений представницький орган корінного народу – Меджліс кримсько-татарського народу. Незважаючи на рішення Міжнародного суду ООН, яким воно зобов'язало Російську Федерацію негайно відмінити заборону на діяльність Меджлісу та припинити перешкоджання його діяльності, окупаційна влада і досі робить усе можливе, аби не допустити відновлення роботи представницьких інституцій корінного народу півострову. 18 березня цього року російський окупаційний режим провів у порушення міжнародного права вибори президента Російської Федерації у тимчасово окупованому Криму, нелегітимність яких зазначили всі провідні країни світу. Сьогодні маріонетки Кремля в Криму вже вп'яте заборонили корінному народу півострова вшановувати пам'ять загиблих предків у звичний спосіб. Це не просто заборона на масові зібрання, це спроба переписати генетичний код кожного кримського татарина, стерши з нього пам'ять про трагедію всього народу, підміна понять, класичний підхід диктаторів. Все частіше лунають від окупантів вимоги про необхідність забути про депортацію кримських татар. Мовляв, треба починати життя з чистого аркушу. Тобто ті, хто, перетворивши свої рідні землі, майже пустелі, ті, хто, кинувши на призволяще свої села, міста, намагаючись колонізувати чужу для них землю, наш Крим, думають, що вони зможуть змусити нас стати такими ж манкуртами, як вони самі. Це вимагає від парламентів та урядів світу, вслід за Верховною Радою України, визнати депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. Відповідальність за злочин повинна бути неминуча.
Подолання наслідків цього геноциду неможливе без повного відновлення прав кримськотатарського народу. Наше право на самовизначення, як природне право корінного народу, має бути в повній мірі реалізовано в межах єдиної і неподільної України. Надання Криму статусу кримськотатарської національно-територіальної автономії буде відновленням історичної справедливості, відновленням прав кримськотатарського народу. Кримськотатарська національно-територіальна автономія, як невіддільна складова України, це не лише гарантії для збереження та розвитку корінного народу, але й реальний та ефективний крок для деокупації Криму. Так має бути, так і буде. Хай перебувають милості у Всевишнього всі жертви геноциду кримськотатарського народу. Слава кримськотатарському народові, слава українській нації, слава Україні! – 1944 рік. СРСР. Кривава рука Йосипа Сталіна підписує постанову про виселення усіх кримських татар з території Криму. Душогубна депортація розпочинається за тиждень, 18 травня. Вже 20 травня Лаврентій Берія, що персонально відповідає за злочинну операцію, рапортує в Кремль телеграмою про 191 044 депортованих. 1944 senesi Иосиф Сталиннің қанлы қолы Қырым топрағынан Қырым татарларының сүргін етілмесі қында ферманны имзалай. Сүргінлік бір аптадан соң майысының 18-ден башлана. Майысының 20-сында жинайит амелият için месулиетлі олғаны Лаврентий Берия Кремльге телеграмма yazып, 191 044 адамның сүргін етілмесі қында хабер йоллай. Усіх кримських татар висилають по найсуворіших кутках СРСР, але переважну більшість до Узбекистану. До початку 60-х з життя піде 46% від усього кримсько-татарського народу. Кырым татарларны социалистик Cumhuriyetlер Бірлігінің en sert көшелеріне yollaylar. Ama esasen Özbekistanға. 60-cı senelerinin başına kadar Kırım tatar halkının 46% elak ola. 18 травня – трагічна дата в історії кримсько-татарського народу. Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати пам'ять жертв геноциду. Майысның 18-ы Kırım татар халқының тарихында фаджиалы күндір. Шановні пані та панове, запрошуємо вас приєднатися до перегляду фільму, присвяченого тим трагічним подіям. Етапи ключових подій кримсько-татарського народу 20-21 сторіччя.
нередко начинается с самого прозаического. Столица Узбекистана. Десятки прекрасных зданий украшают современный Ташкент. Филиал Центрального музея Ленина. Я родился не просто в ссылке, я еще родился как бы в условиях комендантского режима. Мне было 12 лет, когда мы переезжаем в Ташкент. Если в Самарканде мы жили в поселке, где много было крымских татар, то здесь в окружении крымских татар не было. Поволжские татары, вот казанские татары. Ну и, в общем-то, мы одна семья вот крымских татар. Я знал о существовании проблемы, знал о запретах. В семье целенаправленно как бы работали на то, чтобы немного подкопить денег и совершить переезд. И я уже позже я знал, что в первую очередь нужно рассчитывать на себя. И народ должен в меньшей степени ждать, когда власть соизволит разрешить вернуться. Да, это непросто, да, это сопряжено со сложностями, такими как столкнуться с репрессиями, но просто другого выхода не было, поскольку власть цинично продолжала эксплуатировать эту мысль, что, ну вот, пособники фашизма, соответственно, должны понести наказание. Но самое интересное, поскольку не было ни суда, ни следствия, никто не знал этого срока. Вот со дня создания нашего комсомола мы, молодежь, должны отдать все силы, чтобы превратить Сурхандарью в цветущий край. После указа 1967 года народ еще как бы воспрял, и, ну, как бы Крым готовился принять определенное количество переселенцев, то потом, буквально через пару месяцев, почему-то эта программа была закрыта, и в Крым опять стало невозможно возвращаться. Все те, кто ехал, они, в общем-то, очень сильно рисковали быть выкинутыми или посаженными только потому, что они вернулись без соизволения властей. Прямо на глазах поднимался новый Ташкент. И наступает момент, когда, собственно говоря, многие в панике разочаровываются, что конца этому не видно, и в такую апатию впадают. И вот в этих условиях нам пришлось сидеть молодежи, ну, в группе молодых, и думать, как же быть, как вовлечь национальное движение. В противном случае у национального движения уже нет будущего. И тогда принимаем решение, что есть вуз, где готовят преподавателей крымско-татарского языка и литературы. Мы уже считали необходимым вот задуматься над созданием периодики, которая бы, в общем-то, работала бы над формированием общественного мнения. И мы начинаем, в общем-то, работать в институте, на Татлите с молодежью. До этого времени в большей степени это было так. Информационные листки. Вот пропаганда и, скажем, информация о деятельности национального движения, о тех требованиях, которые выдвигает национальное движение перед правительством, они, в общем-то, излагались вот в этих информационных бюллетенях, которые, как правило,
составлялись по результатам той или иной поездки и распространялись. Пройдет время, уедут строители. О землетрясении, о дружбе будут напоминать только названия улиц. В честь городов, оказавших Ташкенту помощь. Московская, Киевская, Тбилисская, Ленинградская. А в это время уже Мустафа Джемилев уже в очередной раз он был арестован. И мы его назвали, в общем-то, Хасивет. И он успел только выйти два номера, когда меня арестовали уже. Мы летим в Якутию, туда, где в 1957 году начата промышленная разработка алмазного месторождения. Изготовление, распространение документов клеветнического характера, порочащих государственный и хозяйственный, кажется, строй СССР, что-то такое вот, я уже даже. После возвращения, вот в 1989 году, весной, да, я уже приехал. Тогда активность национального движения крымских татар настолько на высоком уровне, что, в принципе, от того, что я приехал в Крым, это еще не означало, что я приехал для того, чтобы там сейчас обосноваться и так далее. Задача была в том, чтобы вот этот процесс возвращения активизировать и сделать его невозможным для властей, чтобы они смогли его остановить, как это произошло, скажем, в 1968 году. И усилить давление на власть, дабы решить вопрос восстановления прав крымских татар. Что вкладывалось в это понятие? Это издание акта, государственного акта о реабилитации крымских татар. Настойчиво работали со своими соотечественниками в части, чтобы они самостоятельно возвращались и обустраивались в Крым. Власти все делали для того, чтобы столкнуть, спровоцировать ситуацию, столкнуть людей, а потом, в общем-то, выступить миротворцем. Мы пошли на такой шаг, как самострое. После принятия декларации и постановления Верховного Совета СССР 1989 года по депортированным народам, крымским татарам, уроженцам Алушты, пришлось отстоять 7-месячный пикет в 1990 году, чтобы часть их могла получить в конце 1990-го, в начале 1991 года земельные участки. Городские власти заверили их, что в дальнейшем будут гарантировать выделение земельных участков для возвращающихся крымских татар беспрепятственно по государственной программе согласно схеме расселения. Но этого не происходило. Встречу мухоладки двух президентов, Кравчука и Ельцина, на поле Красного Рая вновь появились спецназовцы. Руководимые начальником УВД Алушты Воеводкиным, они начали окружать укрепленный лагерь крымских татар. Пикетчики защищали времянки, которые они уже построили. Люди поспешили на территорию лагеря и, чтобы не пропустить в него карателей, подожгли резиновые скаты вокруг себя. Акция – это акция Киев-92, 1992 год. Кстати, первый палаточный городок перед Верховной Радой. Ребята, гранитная революция, она была на Майдане, она внизу. А перед Верховной Радой тогда мы поставили первые палатки. Это был 1992 год. Но 1992 год, там уже интересно. В это время уже Курултай состоялся, уже есть Меджлис и председатель Меджлиса, но еще авторитет ОКНД настолько высок, что, собственно говоря, акцию проводил ОКНД, Организация Крымско-татарского национального движения. Но таким образом, чтобы вынудить власть принять и встретиться с лидерами Меджлиса крымско-татарского народа, то бишь с председателем и членами президиума крымско-татарского народа. Вот уже тогда вот такое вот было.
Чашу терпения участников пикета переполнило последнее решение. Протокол номер 8 от 21 сентября 1992 года на совещании градостроительного совета о невозможности выделения земли и по участкам мелколесья. Стало очевидно, что дальнейшее просто оттягивание решения. Крым фактически контролируемый Россией. А что касается законов, я думаю, что там и по сей день не все российские законы работают, поскольку в любом случае, да, насколько бы режим Путина не был жесткий, такой жестокий, в любом случае в Москве могут люди проводить кое-какие акции, да, мероприятия, да, протестного характера и так далее, чего вообще не допускается в Крыму. А отсюда вывод, что законы России тоже не работают в Крыму, и в первую очередь в части соблюдения гражданских прав. Это естественно, что они в нас видят, а основных противников, поскольку только крымские татары, по большому счету, и не согласились с этой оккупацией. Мы не могли этой грубой физической и машине, да, военной машине противопоставить, кроме как свое «нет». Другого у нас просто не было возможности. Те попытки, которыми мы обратились к украинским военным, к украинским силовикам совместно противостоять агрессору, они не нашли понимания и поддержки со стороны армейского командования, которое находилось в Крыму. В этих условиях остается только единственная возможность выразить свою позицию – это гражданское противостояние. Они прекрасно знают, что мы обладаем, мы являемся потенциальным субъектом международного права в части права на Крым. И мы возвращаемся с вами в эфир. С вами Лариса Волошина в выездной студии Софийской площади, столица нашей Родины, города Киева. Сегодня у нас здесь проходит траурный митинг, огромное мероприятие, посвященное памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Мы уже говорили о том, что здесь должен был выступать президент. Вот он выступал, он рассказывал о том, что депортация крымских татар, голодомор украинцев, Холокост – это все наши общие трагедии. Основным лейтмотивом того, что сказал президент, было «одна страна, одна нация, одна на всех трагедия». После президента выступал Рифат Чубаров. Безусловно, он говорил о тех преследованиях, которым сегодня подвергаются крымские татары в оккупированном Крыму. Я хочу здесь вспомнить о том, что вот буквально сегодня, рано утром, оккупационными властями в Крыму, в Симферополе были арестованы несколько десятков человек, около полусотни, тех, кто пришел на традиционное мероприятие «Зажги свечу», для того, чтобы отдать дань уважения, дань памяти погибшим в период депортации. Мы продолжаем здесь, как вы видите, здесь дождь, но люди не расходятся. Здесь играет оркестр и планируется показ фильма «Хайтарма». И вот сейчас с нами в студии наша гостья истории Гульнара Абдулаева, и мы поговорим с ней о том, как ей это мероприятие. Здравствуйте, Гульнара. Добрый день. Я хочу спросить вас, как вам сам митинг?
Митинг, конечно, в этом году проходит необычно, потому что прошедшие годы он проходил на Майдане. То, что, конечно, была выбрана именно Софиевская площадь, это, мне как бы очень это понравилось изначально. Но, конечно, сегодня погода нас немножко подвела. Я знаю, что очень многие хотели бы прийти, и, к сожалению, из-за погодных условий мы сегодня видим, не так много людей, как хотели бы прийти. Поэтому... Но есть молодые люди, даже бойцы АТО с медалями. Да, все пришли сегодня поддержать крымских татар, и я знаю, что очень много звонков было отовсюду, что на самом деле сегодня вот именно такой день траурный, когда вот наконец-то уже Украина, она знает этот день. Если раньше знали его только в Крыму и проводили траурные митинги, то сегодня уже по всей Украине. И поэтому, это не может не радовать, потому что это тоже трагедия, это геноцид, он точно такой же, как Голодомор, это искусственное уничтожение наций, и поэтому, конечно, такие мероприятия очень нужны. Как вам вот то, что сказал президент? Одна нация, одна на всех трагедия. Это насколько вы разделяете эту точку зрения? Политическая нация одна. Конечно, этнически мы разные нации, но политическая одна. И я думаю, что одна на всех трагедия, да, потому что все-таки мы есть и одно государство, Крым — это Украина, территория все-таки, и я, честно говоря, не берусь сейчас обсуждать слова президента. Но смотрите, насколько, вот это же интересно, насколько важно, чтобы украинцы воспринимали депортацию не как трагедию отдельно крымско-татарского народа, а крымско-татарского народа и всей украинской нации. То есть вот это вот единение, может ли трагедия объединить? Конечно, трагедии всегда объединяют. Тем более мы знаем в истории, что и украинцы переживали депортацию, и на Западной Украине, и это проходило. То есть эта трагедия близка украинскому народу, и в принципе у нас достаточно история так складывается, что у нас идут параллельные такие вот именно. Я не хочу сказать лишний раз, просто сегодня такой день траурный, что трагедии, да, есть многие такие моменты, которые вот параллельно испытывают и украинцы, испытывали и украинцы, и крымские татары, поэтому, конечно, я уверена, что украинцам близка эта боль. Смотрите, вот мы видим, дождь идет, а люди продолжают идти, они приходят, они идут с флагами, ведь это же удивительно, такое внимание. Знаете, для меня, я просто все время думаю, понимают ли люди, что стоит за словом депортация. То есть выселили 200 тысяч, более 200 тысяч людей. Но сам факт, что это то есть 5 утра, стук в дверь, в домах женщины, дети, старики, врываются вооруженные люди, просто выбрасывают всех на улицу и везут куда-то в вагонах. Понимаете, для меня понимание депортации — это трагедия, которая коснулась буквально каждого. Буквально. У вас есть своя история про депортацию, история вашей семьи? Конечно. Мне кажется, нет ни одного крымского татарина и нет ни одной крымско-татарской семьи, у которой не была бы своя печальная история, связанная с депортацией. Я сегодня уже тоже не однажды говорила, то, что как раз когда Крым был в оккупации немцами, да, и на тот момент как раз-таки 102 деревни, которые сожгли немцы за то, что крымские татары якобы, они действительно помогали партизанскому движению, а крымские татары расстреливали точно так же немцы, заподозренных в том, что они сотрудничали как раз-таки с подпольными организациями, поддерживали партизанское движение. То есть они пострадали с одной стороны во время оккупации, и тут получилось так, что их просто огульно обвинили в том, что они якобы тоже предатели и тому подобное. Поэтому что могу сказать по поводу своей семьи? Моя прабабушка, которой было 33 года, она была совершенно молодой, она жила, семья у них была только из женщин и маленьких детей, той же женского пола. В соседнем доме румыны жили. То есть, часть оккупантов, которые в это время были в Крыму. И бабушка, не побоявшись того, что рядом живут румыны, которые могут в любой момент увидеть и расстрелять, бабушка скрывала на своем чердаке партизана. То есть она выхаживала его, он, как получается, что он с ранениями был. И получается, что вот она как раз-таки помогла ему. Но когда наступил момент 18 мая 1944 года, ее в этот день не было дома, потому что она работала в госпитале, как раз это только вот освободили Крым. В Бахчисарайском дворце, кстати, размещался временный госпиталь, бабушка была как раз там, и за ней отправили солдат для того, чтобы ее привели домой. Прямо с работы?
С работы, да, но как раз-таки нашей семье сообщили о том, что их не вывозят куда-то, а их ведут на расстрел. То есть они даже ничего с собой не взяли. Они готовились к тому, что они их ведут на расстрел. За что? Ну, другой вопрос. Я даже не представляю эту ситуацию, что они тогда думали, что чувствовали. То есть это, ну, наверное, словами не описать. Ну вот я бы хотела, чтобы наши телезрители понимали о том, что это такое, что это за история для каждой крымско-татарской семьи. Потому что в Крыму, несмотря на то, что говорила сталинская пропаганда о неком предательстве, о неком сотрудничестве, в Крыму было на момент оккупации происходило две широкомасштабнейших операции попытки десанта. Керченско-феодосийский десант огромный, когда военные были просто, это тоже одно из преступлений, когда военные были просто выброшены в море, в холодное море. И в этом холодном море они, естественно, в своих шинелях, они замерзли. И потом местные жители, правда, прятали этих людей, прятали их по нескольку лет. И, безусловно, конечно же, и крымские татары участвовали в том, что они спасали вот этих советских военных. Были случаи, которые мне лично рассказывали члены караимского сообщества о том, как дети крымско-татарские бегали по дворам, потому что отдельно жили улицы караимские, армянские, крымско-татарские. Дети крымских татар предупреждали караимов о том, что на них готовятся облавы, и прятали караимов, безусловно, крымско-татарские семьи. То есть вот этот момент, вот я хочу, Гульнар, вот, чтобы вы все-таки прокомментировали. Крым в момент оккупации, евреи, цыгане, крымские татары, караимы. То есть там было все так непросто, и каждая из групп была постоянно под каким-то ударом. Кто-то мог уничтожить кого-то. И в принципе, вот то, что рассказывают люди, которые жили в Крыму в тот период, и дети, которым родители рассказывали, как происходила оккупация немецкая, они говорили, что это была такая колоссальная взаимовыручка. Да. Как произошло, что после депортации все замолчали? Как будто, вот вы знаете, вот как будто и поверили вот в эту советскую пропаганду или не поверили? Да нет, конечно, не верили, потому что были же такие случаи, когда, ну, они ничего не могли сделать против вот этой репрессивной машины, потому что все-таки выселяли крымских татар НКВД, и, естественно, НКВД оставалось еще в Крыму. И я так понимаю, что это была тема под запретом крымские татары. И не только крымские татары, потому что мы знаем еще, что в 41-м немцев выслали из Крыма, греков, потом уже в августе 44-го высылали армян, и поэтому получается, что был страх, наверное, у людей, вот, и, наверное, все-таки в семьях, наверное, говорилось, потому что когда первые крымские татары стали возвращаться в Крым, их как раз-таки встречали вот те самые коренные, да, коренное население, и принимали у себя в гостях. И такие случаи были. Конечно, это были не частые и не всеобщие, но отдельные такие эпизоды были в истории. Возвращение. Когда, вот вы уже упомянули об этом, когда люди стали возвращаться, они ведь подходили к своим домам, в некоторых из них жили, ну, рядом с ними жили еще соседи, которые помнили эти семьи. Как люди встретили? В основном в крымско-татарских домах тогда уже жили переселенцы. Переселенцы с глубинок России. Да, это Орловская, Тамбовская, Краснодарские, да, коренные, да, которые называют себя сегодня коренные. Естественно, что большинство из них, в превалирующем случае, они были негативно настроены, они боялись крымских татар, потому что они считали, что они вернутся, они захотят вернуть свои дома, свое имущество, которое оставалось в этих домах, которым пользовались те самые переселенцы. У них был такой такой вот страх, да, вот подсознательный страх того, что... И получается, что вот этот негатив, он и отразился. И он отразился и на людях, которые впоследствии, на детях, да, на их потомках. Поэтому за последние 20 лет только-только начали друг к другу привыкать и понимать, и как-то, ну, больше, наверное, все-таки сближает то, что ты живешь на одной территории вместе. И поэтому, ну... Сегодня, когда случилась оккупация в Крыму, почему-то вот этот вот дух противостояния опять у этих недавних переселенцев возрос. И они опять вспомнили то, что крымские татары варвары, крымские татары предатели, и почему-то вот эта волна опять снова поднялась. Вот этот элемент, когда российская пропаганда, уже наследуя советскую, говорит о том, что крымские татары предатели, или, например,
как недавно заявил глава там казачьей какой-то на заседании Совета национальных меньшин, там заявил какой-то местный казачок о том, что давайте устроим 18 мая праздник. Ну да. Будем радоваться. Полонский. Да, Полонский, да, вот что это такое. И я просто хочу понять, почему люди после того, как в 25 лет мы жили спокойно, мы жили мирно, вот это недоверие, страх, он ведь прошел. Дети учились в одних школах, в одних университетах, но все закончилось уже, казалось бы, и тут опять. Волна, пропаганда. Да. И мне кажется, что все равно он где-то внутри сидел. И просто он сработал именно в 2014 году. Спасибо. Поблагодарим нашу гостью Гульнару Абдуллаеву, историка, за то, что она была с нами в эфире. А мы переключаемся снова на студию, снова на площадь. И после этого вернемся с вами с новым интересным гостем. Незаконної анексії. І ми не відступимо від нашого морального зобов'язання підтримувати кримських татар. Ми і надалі будемо разом з нашими кримсько-татарськими братами і сестрами, ми і надалі будемо разом з нашим стратегічним партнером Україною. Я вклоняюся пам'яті всіх загиблих у цьому нелюдському насильницькому засланні. Nihayet Refat Aga, kıymetli Kırım Tatar soydaşlarımız, bu ortak anma günümüzde sizlere her zamanki gibi samimiyetle başsağlığı diliyoruz. Ölenleri rahmetle anıyoruz. Acılarınızın, onların acılı hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Sağ olun. – 1944 рік для кримсько-татарського народу приніс багато страждань та розпорошив кримських татар по всій Азії та Уралу. Лише у 1989 році кримські татари змогли повернутися на рідні землі. 1944 senesi Kırım Tatar halkı için birçok azap getirdi ve Kırım Tatarlarını bütün Asya ve Ural boyunca cayrattı. Tek 1989 senesi Kırım Tatarlar tuğhan topraklarına kayıtmağa başlay. Шановні пані та панове, ми запрошуємо вас приєднатись ближче до сцени. На сцені камерний склад Державного академічного естрадно-симфонічного оркестру України. Керівник Мирослава Хуторович. И мы возвращаемся снова в эфир. На площади продолжается траурный митинг, продолжается концерт, выступают люди. И публика продолжает пребывать. Дождь закончился, но даже когда был дождь, мы видели, как мимо нас проходят молодые люди с флагами в национальных костюмах. Это очень трогательно. У нас наша гостья новая, Гульнара Бекирова, известнейший историк, публицист, человек, который посвятил жизнь тому, чтобы исследовать про трагедию крымско-татарского народа, депортацию и возвращение. Здравствуйте, Гульнара. Вот депортация и возвращение, ведь это что-то, ведь невозможно понимать одно без другого. Конечно. Я хочу спросить, вот, знаете, меня в свое время очень поразила фраза, которую сказала Лилия Буджурова, о том, что пережили Сталина, переживем и Путина. Такое ощущение, что вот эта трагедия, которая случилась с народом, она что-то такое, она стала определенным подвигом, она стала определенным толчком для того, чтобы вернуть себе родину, вернуть себе свое. И я хочу спросить вас, насколько вообще вот подобный трагизм в судьбе народа, насколько он вообще может быть толчком для роста, возрождения и так далее? Ну, вы знаете, действительно, у таких трагических событий есть и некая такая позитивная сторона. Да? Например, трагедия крымских татар, геноцид, как мы сегодня уже, слава богу, все признали, да, в Украине, я надеюсь, что все, мы понимаем, что это та трагедия, которая коснулась каждой крымско-татарской семьи, и это то, что для украинцев Голодомор, то, что для еврейского народа Холокост, это то, что крымско-татарский народ объединяет, консолидирует, и я даже не побоюсь такого слова, делает его нацией. Потому что это очень важно, общность национального сознания. Вот
конечно же, ужасно, что народ пережил и продолжает переживать. Это уже такой, знаете, геноцид, на многие десятилетия продолженный во времени. И, к сожалению, мы сегодня знаем, что уже с 2014 года мы видим такие тенденции, очень трагические, печальные в истории, уже в новейшей истории крымских татар, когда мы видим вот эти самые повторения, аллюзии, параллели, которые, к сожалению, конечно, хотелось бы, чтобы этого не было, но это, увы, есть. Но и мы даже видим, сравнивая, как трагедия 1944 года повлияло на национальное самосознание, на формирование, на рост, на то, как крымские татары стали, по сути, нацией благодаря вот этой самой людоедской, по сути, политики, да. Это очень страшно, конечно, но, вот смотрите, перед депортацией в значительной степени, даже крымские татары в каких-то селах там не женились друг с другом, да, то есть жили спокойно своими там региональными какими-то интересами, но настолько вот влияние этой трагедии повлияло как раз на такое внутреннее объединение, как это всегда, кстати, бывает у политически развитых наций, когда они переживают вот некий такой подъем, да, подъем самосознания и переходят от, скажем так, одного уровня развития на более высокий уровень развития. И поэтому крымские татары, как государство, образующий народ до 1783 года, это однозначно, это все знают, что было Крымское ханство. Потом был некий упадок, кризис, как раз-таки связан с последствиями первой аннексии Крыма России. На 150 лет крымские татары были в значительной степени отброшены в своем политическом развитии. Но в 1917 году уже стало понятно, что нация жизнеспособна, что, собственно, нация политическая существует, что, несмотря на ужасные демографические потери, что крымские татары, как нация, это зрелый этнос, зрелый народ. И была попытка возродить государственность. Она не удалась в той мере, как мечтали наши интеллектуалы, Нуман Челебез, Джихан Джафер, Сейдамет. Но она все равно существовала с 1921 года как советская автономия. Но, увы, тоталитарный сталинский режим уничтожил все вот эти вот такие чаяния, желания и предпринял, по сути, с 1944 года попытку уничтожения целого народа. Знаете, что меня всегда удивляет? За 3 дня всех просто вывезли. Это ведь произошло молниеносно. Выглядит так, как будто была очень тщательная, тайная подготовка. Но это невозможно. То есть, когда в 1 секунду приходит каждому. У вас есть какие-то данные, какие-то документы, как это готовилось? Неужели это действительно был... Это же произошло буквально через несколько месяцев после освобождения Крыма от немцев. Вот вы знаете, Лариса, когда мы говорим о том, что сталинский режим – это режим ужасный, людоедский, это потрясающе циничный режим вот по своей сути, и я удивляюсь, что до сих пор есть некие даже поклонники этого режима. Вот вы знаете, меня чрезвычайно поразил цинизм вот этой самой документальной базы подготовительной. Как все тщательно готовилось. Это ведь была борьба с собственным народом. Шла война, кровопролитные сражения на всех фронтах. Еще не факт, что Советский Союз должен был победить, да? Перелом в войне в 1943 году хоть и наметился, но тем не менее, когда освобождали Крым, еще могло быть и так, и эдак. Но с такой тщательностью готовили выселение народов. Это просматривается и на документах чеченцев, но особенно на документах крымско-татарского народа. Огромная масса людей занималась тем, что выясняли адреса проживания крымских татар, локации, делали карты, как нужно правильно вывести, чтобы не было каких-то эксцессов. Вот этот цинизм сталинской власти, конечно же, чрезвычайно поражает. И то количество людей, вот по скромным подсчетам, 32 тысячи солдатов НКВД, НКГБ и военнослужащих было по сути брошено на борьбу с собственным народом. Но ведь были и те, кто списки составлял. Это ведь тоже немалое количество людей. Были те, людей. кто составлял списки, были те, кто помогал, были сексоты, были люди, которые все это держали в тайне. Вот вдумайтесь только.
руководство республики, а первые должности, просто для наших зрителей, уже в свете других дискуссий, да, в Крымской АСР занимали крымские татары. Главой республики был крымский татарин Абдулджемиль-Менбариев, а главой правительства Исмаил Сейфулаев. Так вот, на тот момент они, первые лица республики, узнали о готовящейся страшной акции в 5 часов вечера 17 мая, то есть за 11 часов до того, как эта операция должна была быть начаться. Это же только вдуматься нужно, насколько просто вообще ни во что власть не ставила даже руководство этих республик. И неудивительно, что потом они, и Менбариев, и Сейфулаев, ехали в той же самой теплушке, в Бекабаде. То есть это, вот понимаете, насколько отношение к людям, да, по сути, да, вот к малому представителям маленького народа было, ну, вот таким циничным, хамским. Считали, что да, вот мы вам дали автономию, вы получили вот вашу декорацию, да, можно расстреливать, можно уничтожать, но мы можем дать вам какие-то должности. Это удивительно напоминает то, что происходит сейчас. Потому что я слышу комментарии, когда люди звонят в эфир, они говорят, ну, у нас тут в правительстве крымские татары, и все довольны. Все довольны. И я все время думаю, ну, может быть, действительно это что-то значит. Ну, вот, слушая вас, это не значит ничего, привлечение представителей коренного народа в правительстве. Скажите мне, знаете, еще какой момент, который я хотела бы вот в данном случае прояснить. Когда это все произошло, и крымские татары были депортированы. Есть разные данные. Говорят от 20% погибших до 46%. И есть ведь разные понимания, потому что одно дело, то есть это надо, чтобы наши зрители тоже это понимали, более 20 дней вагоны, теплушки с людьми шли просто вот по железной дороге, без воды, без еды. Воду давали только на узловых станциях. Еда кто что мог, люди умирали, это ужасно. Но ведь дальше ведь тоже продолжались. Почему такая разница? 20 и 46% погибших. Вот это надо просто простить, потому что выглядит очень странно. Ну, видите, я читала, наверное, я единственный человек вообще, кто в Украине, кто читал документы официальных советских инстанций и кто видел, ну, например, подготовительные документы. И более того, мой дед Абдураман Бари делал, ну, такую ведомость очень подробную по своей родной деревне. По его ведомости в 1944-1947 годах в его родной деревне Аджименды погибло от вот первые годы изгнания около 38% крымских татар. Это колоссально большая цифра. И вот на основании таких, ну, скажем так, я говорю условно, ведомостей, народных переписей по различным регионам составлялась крымско-татарская, вот эта самая перепись, откуда вот эта цифра 46% наша, да. А официальные цифры, они проистекали из документов, которые откладывались вот в отделе спецпоселений НКВД СССР, который регламентировал, который руководил всеми абсолютно сферами жизни, потому что крымские татары, и не только крымские татары, все депортированные народы, как только попадали в места изгнания, получали статус спецпереселенцев. По сути, ну, это статус, который не давал никаких прав, только работать. Работать, и даже отлучка за пределы своего района возможно было только по разрешению спецкоменданта. Его в народе называли «царь и бог». Потому что если, например, вы не нравились коменданту, или вы, не дай бог, ему нагрубили, вот как мой отец, да, он мог вас приговорить там, к суду, он мог вас ну, убить, он мог А кто вообще были эти коменданты? Это были из числа крымских татар или это... Нет, ни в коем случае. Вы знаете, вот еще момент такого цинизма власти. Очень часто среди комендантов были не русские, не украинцы, а казанские татары. Вот понимаете, какой цинизм власти. Да. То есть стравить родственные народы, и чтобы... Это, кстати, очень заметно и в 2014 году, вы помните, да? Кто первый был главным переговорщиком с Мустафой Джемилевым, с Меджлисом о том, чтобы, ну, по сути, склонить крымских татар к коллаборации, к сотрудничеству? Ну вот, извините за прямоту, но это были вот те самые близкие братья, да, по сути, да.
народ, который не пережил таких трагедий. Казанское царство раньше стало, скажем так, частью Российской Федерации. Крымское ханство покорилось в последнюю очередь. И вот цинизм властей, да, вот люди должны просто, когда вы говорите о цифрах, 20% это цифры первых лет, официальные цифры. А потом... Но я хочу сказать, что это чрезвычайно большие цифры. Это больше, чем в любой войне. Об этом, кстати, даже проговариваются руководители в этих самых документах. Спасибо. Спасибо огромное. Поблагодарим нашу гостью Гульнару Бекирову за вот информацию, которую она нам дала. Это действительно 46%. Это невероятные цифры. Это действительно геноцид, потому что с точки зрения социологии геноцидом, то есть количеством убывших из народа, которые ставят народ на грань выживания, в принципе, ставят под вопрос выживания народа, считается 20%. 46. А сколько погибло после, сколько людей погибло морально, когда они пытались бороться, когда они видели, как борется целый народ, и они и примыкали к борьбе, а потом они каким-то образом изменяли себе, они думали ужиться с советским режимом в местах поселения. То есть то, что произошло, то, что сделал сталинский режим, это невероятно чудовищно. Но самое интересное, что путинский режим продолжает действовать в другом масштабе, но по тем же лекалам. Мы продолжаем сейчас концерт. Здесь идет симфонический оркестр. Я оставляю вас немного послушать музыку, и после мы вернемся. И мы возвращаемся снова в эфир. У нас новая гостья Галина Джикаева, режиссер, культурный деятель. Мы присутствуем на действительно великолепном просто мероприятии, к организации которого имеет отношение в том числе и Ахтем Саид Аблаев. То есть это действительно очень прекрасное мероприятие, и людей становится на площади все больше. Здравствуйте, Галина. Я хотела бы, как вы оцениваете с культурной точки зрения, насколько это в духе народа, потому что обычно крымские татары ассоциируются с народные танцы, что такое. А здесь сейчас мы фактически уходим в модерн, понимаете? То есть это какое-то такое современное. Это очень-очень... Мне это напоминает такие знаете, мероприятия, которые устраивает Израиль в момент, когда национальная трагедия, когда у них очень так... Они, когда рассказывают себе и своим уже потомкам о Холокосте, они всегда говорят, они всегда делают акцент на современности, на том, что эта трагедия не закончена. То есть, потому что нет возрождения, нет реабилитации всех потерь, то есть нет возмещения всех потерь. На ваш взгляд, насколько то, что мы сейчас видим? На самом деле я пришла только совсем чуть, у меня был эфир на радио, и я пришла, и начался концерт. Но то, что я слышу, мне нравится, эта музыка. Я не знаю, кто композитор, но и что будет дальше, я посмотрю. Я не могу сейчас оценивать то, что я не видела, к сожалению. Потому что я была на работе и пришла сразу после того, как эфир закончился. Но то, что нужно уходить от традиционализма, нужно уходить от прекрасной, но все-таки такой традиционной хайтармы, от плясок и плова. Это должно быть, да? Это уже такая домашняя ситуация. Да? Это же хайтарма, это же в том числе и фильмы, и он очень современен, кстати. Безусловно.
Вот. Но мне нравится то, что вот эти звуки, и сейчас они очень так согласуются с погодой грозовой, такой предгрозовыми тучами, и ощущение такое. Ну, люди пришли, стоят, несмотря на то, что погода плохая, это необходимо. Я просто с художественной точки зрения я не могу дать оценку. Я знаю, что у вас очень тонкий вкус, и вы в принципе, такой борец с советчиной, с таким каким-то таким советским фундаментализмом. Я, знаете, что хотела бы еще спросить у вас, ведь в Крыму мы все помним, как происходило, то есть Крым вообще тяготел к советчине, то есть там это заповедник был советчины. Как вы думаете, почему? Что произошло, что Крым так и не стал современен, ну вот этот вот официозный Крым? Я думаю, что это такое какое-то островное мышление все-таки. Да, вот отдельность и то, что метрополия как-то так немножко на самотек это дело пустила. И плюс то, что товарищи с севера постоянно держали руку на пульсе, не давали развиваться. Вот это чиновничье мышление советское было очень сильно. То есть наш театр, который 20 лет там пытался существовать, существовал не благодаря, а вопреки, вот этот авангардный, андерграундный театр, он очень показателен, потому что мы единственные были, кто работал в лабораторной такой форме, в поиске. Сейчас, если говорить о культурном базисе каком-то Крыма, он всегда был совковым. Скажите мне, Это какой-то заповедник, махровый. Было комфортненько. Наверное, потому что Крым такой комфортный, солнышко, пляжик, морька, пляжик. Напрягаться особо не надо. И как-то эта стагнация, вроде как бы приятная, комфортная, она на все накладывала свой отпечаток. И сейчас мы пожинаем плоды вот этой успокоенности. Вот это вот могильное такое вот советское спокойствие, насколько, на ваш взгляд, это было, это связано с такой ксенофобией? Ведь в Крыму была и ксенофобия, татарофобия, в том числе, особенно в первые годы возвращения. Конечно. Это же было просто безумие. Мне просто все время интересно, насколько вот эта архаичность такая, да, знаете, такая вот фундаментализм советский. Я не знаю, я не могу подобрать слово, вот эта советчина. Она культурально просматривалась, но она ведь просматривалась и в том числе в отношениях друг к другу, к другим народам, к другим людям, к инаковости какой-то. Вам не кажется, что есть связь? В каждом из нас живет, в каждом, без исключения, маленький фашист. Маленький внутренний фашист. Но дело, что мы не даем ему расцветать, голову поднимать. А вся советская система, она строилась на тотальном подавлении инаковости и всеобщей униформе, духовной, моральной, религиозной, полнейшем уничтожении индивидуальности. Вот. И так как Крым, собственно, и был этим заповедником, поэтому, когда начали возвращаться крымские татары, на них как это? И плюс то, что туда завозили же людей и родственников НКВДшников бывших, они категорически, у них такой животный внутренний страх был, то, что не простят, будут мстить. Это тоже фашизм. Что это такое фашизм? Это мелкособственническая и готовность за вот эту свою низость защищать всеми способами, любыми способами свое ничтожество. И вот именно поэтому и началось вот это противостояние. Все-таки большинство, русское большинство, пророссийское большинство было больше, и поэтому они считали себя главными. Да, и это как раз и есть фашизм, такой власть большинства. Да, власть большинства. И очень комфортно существовать, когда тебя много, и можно, гуртом и батька легче быты. И меня всегда потрясала выдержанность, достоинство крымских татар, несмотря на то, что были очень напряженные моменты, но как-то и Меджлису, и каждому крымскому татарину удавалось сохранить ситуацию в мирном русле и
и бороться за свои права, несмотря на тотальную несправедливость по отношению к ним, бороться за свои права мирными способами. Это поразительно. Я преклоняюсь просто. 18 мая в Крыму ведь неоднократно были провокации, уничтожение памятных знаков. Я просто это помню. Да, мечети, безусловно. И вы уже сказали о том, что об этом каком-то внутреннем достоинстве. Я хочу понять, вот на ваш взгляд, что для вас депортация? Ну, я эмпат. Я, и еще, так как я человек искусства, да, очень близко это все через себя прогоняешь. Я буквально в 91-92 году я уже познакомилась и подружилась с крымскими татарами, девушками, женщинами, которые мне рассказывали, как это происходило, воспоминания там, их родных о том, как они жили в депортации, что им стоит завоевать место под крымским солнцем. И это вот с 90-х годов для меня депортация это как личная боль. Ну, просто в силу того, что я очень близко это воспринимаю. У меня очень богатая фантазия, у меня очень богатый такой эмоциональный этот весь материал. И это невозможно представить себе, как ты не был. Но вот сейчас такое ощущение, что да, я в депортации своей личной. Мы все крымчане, которые вынуждены были уехать из Крыма, мы все в этой депортации, мы на себе это... Но там же было насилие. Вот это очень правильно, то, что вы подметили, я вас очень благодарю за это, потому что, когда меня спрашивают сейчас, как было в Крыму до оккупации, позже это за свое детство, я знаю теперь я полностью знаю, чувствую депортацию, возвращение, унижение после возвращения. И у меня, я понимаю, что для меня больше нет вот того моего детского Крыма, вот такого, вот этого, то, что мы говорили, пляжик, морька, да, потому что я теперь понимаю, что рядом люди боролись, они вернулись, они боролись. Я не видела этого, я не понимала этого. И для меня, я понимаю, что то, что произошло, этот сталинский режим, ведь он украл родину не только у крымских татар, он украл родину у всех. И поразительно, что кто-то может допустить до себя это чувство, а кто-то нет. Я вот еще хочу вот последний вопрос задать вам, очень важный. Здесь, в Киеве, после 2014 года, вдруг резкое признание, резкое концерты, памятные траурные мероприятия и так далее. Это хорошо или плохо? Что это? Очень коротко. Я бы не сказала, что это признание. Это та же борьба за право быть гражданином Украины, полноценным, потому что на самом деле вот среди моих знакомых киевлян очень мало кто знает, кто такие крымские татары, что с ними произошло. Это только сейчас, потихонечку, помаленечку это раскрывается. И я думаю, что очень мало делается для того, чтобы историю открыть для каждого украинца. Да еще и украинцы тоже, они не особо желают это знать. Если кто-то захотел, он бы полез и посмотрел, да. Но вот эта образовательная вещь, вот такими точечными мероприятиями проблему не решить. Это нужно последовательное, логичное, последовательное движение по открытию этого народа. Спасибо большое. Я благодарю нашу гостью за очень увлекательную беседу. Это действительно правда. Невозможно решить это все точечными методами. Есть такое... Те, кто не хотят знать чужой боли, будут обречены почувствовать ее на себе. Это такая правда и такое правило. Поэтому, конечно, хотелось бы все-таки, чтобы вопросы возрождения, вопросы компенсации после депортации решались по-другому, решались все-таки системно.
И мы возвращаемся снова в эфир. У нас новый гость Владимир Казарин, ректор Таврического национального университета, университета изгнанника, университета иммигранта, который переехал в Киев и приютил огромное количество молодых крымчан. Здравствуйте, Владимир. Я недаром сказала, университет изгнанник. Университет, который уехал, чтобы сохраниться, и теперь он принимает молодых крымчан для того, чтобы их сохранить. Как вам эта миссия, вот быть в изгнании и быть убежищем для изгнанников? Я не очень люблю, может быть, слово «изгнанник», потому что понятно, что они нас там не любили, и вот всех тех, которые уехали. Но я думаю, что мы, может быть, еще второе слово надо употребить для полноты картины, что мы в этом смысле университет протестантов, который не согласился с тем, что там делалось. И он поднялся, этот университет, и уехал. Многих наших коллег уговаривали: оставайтесь, ну ты же заведующий кафедрой, ты же профессор, что тебе от этого переезда? У тебя все хорошо. Они оставили, и квартиры ведь оставили, и дома оставили, и на житое оставили. Ряд моих коллег, извините, просто с чемоданом и с портфелем приехали, потому что они не могли вывести вещи оттуда. Поэтому вот это не только потому, что их эта атмосфера изгоняла, но и потому, что внутренне они были с этим совсем не согласны. Я очень внимательно наблюдаю за вашей деятельностью, за успехами университета. У вас все больше и больше молодых крымчан приходит к вам учиться. Скажите мне, вот здесь какой процент примерно крымских татар, славян, вот кого больше у вас? Я думаю, что по объективным причинам, конечно, славян больше, потому что мы университет, который сегодня в полном смысле недаром вот национальный, по второму слову, представляем всю Украину, потому что у нас крымчане, они одно время совсем превалировали, потому что на первом этапе только они шли к нам, переводились к нам, поступали к нам, но сейчас мы же единственный перемещенный вуз, который находится в Киеве, из 18, только крымскому вузу дана эта привилегия, и в результате сейчас к нам активно пошли дети с оккупированных территорий, Донбасса, Донецка и Луганска, Донбасса в целом, и преподаватели оттуда к нам пошли. Скажите, и как им вот это знакомство с Крымом и его историей, его реальностью, депортацией, всеми этими вещами, о которых никто вообще никогда вы знаете, не знал? Теперь судьба нас сделала одинаковыми. Они тоже как бы под оккупацией, они тоже в этом смысле изгнанники и протестанты. И, наконец, вся остальная Украина. То есть в результате в нашем университете, условно говоря, треть крымских, треть с оккупированных территорий Донбасса и треть всей остальной Украины от Львова до Днепропетровска. Поэтому, конечно, крымские татары не в большинстве, но они чрезвычайно важный элемент нашего университета, и в силу этого, я думаю, что мы пользуемся таким, может быть, со стороны другой части Украины, но таким особым уважением, в знак уважения тех громадных утрат, которые понесли крымские татары сейчас в очередной раз, защищая свое право жить на родной земле. Спасибо огромное. Поблагодарим нашего гостя Владимира Казарина, ректора Таврического национального университета, университета протестанта, университета бунтаря. А сейчас я предлагаю вам послушать, что происходит на сцене. Кримськотатарського народу, одного з самобутніх народів людської цивілізації. Сьогодні ми зібралися в центрі столиці України на Софійській площі, щоб вшанувати пам'ять жертв депортації корінного народу Криму, висловити свою солідарність нашим братам в окупованому Криму, привернути увагу міжнародної громадськості до трагедії кримських татар і продемонструвати країні-окупанту нашу згуртованість і рішучість боротися за свої права. Оголошую всеукраїнський траурний мітинг пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу відкритим. Что там, они гимны ставят или нет? Ну вообще. Что-то гимны ставят или нет? Или все
сценарий, у нас в конце до конца. Слово для зачитування воззвання представників різних конфесій України надається Ельвіру Сагірману. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв геноциду 18 травня 1944 року. Один із найбільших злочинів всесвітнього масштабу ХХ століття та одна з найкривавіших сторінок в історії людства. Кожен повинен знати правду про своє минуле і не забувати його, щоб вчитися на помилках попередніх поколінь і не повторювати їх. Ми ніколи не забудемо жахливі події того часу. Ми завжди пам'ятатимемо наших вбитих братів та сестер. Світова спільнота в цей день не тільки згадує жертв людиноненависницької політики диктаторського режиму, але й говорить про прагнення до боротьби з усіма формами нетерпимості за національною, расовою та релігійною ознаками, які можуть привести до цілеспрямованого насильства щодо окремої групи людей або цілого народу. Засуджуючи подібні злочини, взиваємо до всього людства. Слід піклуватися про рух в майбутнє, не забувати про співчуття і прощення, великодушність і милосердя, пам'ятати важкі уроки історії, вчитися на трагедіях минулого. Тільки так ми зможемо допомогти в ці складні часи Україні, уберегти нашу країну від агресії окупанта. З почуттям великої поваги і одночасно з глибоким болем в серці через 74 роки після депортації кримсько-татарського народу, цей скорботний день для історії всього людства, ми сподіваємося, що наші молитви будуть почуті і прийняті Всевишнім. Дякую, Ельвір. До сцени запрошується представник Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, архієпископ Євстратій, головний раввін Києва та України Моше Раувен Осман, муфтій Духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов, отець і голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький. Будь ласка, до сцени. А також муфтій Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим Айдер Рустамов. До мікрофону запрошується представник Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату архієпископ Євстратій. Будь ласка. Дякую, ваше блаженство, дорогі брати і сестри, шановні учасники цього скорботного зібрання, всі, хто нас бачить і чує. Незважаючи на цю несприятливу погоду, ми зібралися тут, у центрі Києва, для того, щоб згадати, для того, щоб вшанувати пам'ять, для того, щоб висловити солідарність, для того, щоб сказати, що глибоке коріння кримсько-татарського народу знову відродиться на рідній землі Криму у складі єдиної, неподільної, суверенної, соборної української держави. І всі ми, незалежно від того, до якого віросповідання належимо, яку націю представляємо, є солідарні з кримсько-татарським народом, особливо в цей день, день спогаду, геноциду,
депортації, насильницького вигнання кримських татар із рідної землі у травні 1944 року. Ми просимо Всевишнього, щоб він допоміг всім тим, хто зараз страждає від злодійств окупаційної влади, особливо тих, хто перебуває в незаконному ув'язненні, хто позбавлений елементарних прав, укріпити їх в боротьбі. Ми віримо, що мир і процвітання під нашими спільними кольорами, синім і золотим, повернуться на землю Криму. Нехай Бог благословить всіх нас, благословить Крим, благословить Україну. Дякую. Дякую вам. Слово надається муфтію Духовного управління мусульман України УММА Саїду Ісмагілову. Ассаляму алейкум, мир вам, шановні брати і сестри, шановні українці і кримські татари. Сьогодні тут, на Софійській площі у Києві, ми вшановуємо пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Цього страшного злочину, що безлюдяний сталінський режим вчинив над мусульманами України, над кримськими татарами. Ваша біль в наших серцях. Мусульмани України завжди були і будуть з вами. Ми пам'ятаємо про цей страшний злочин. Ми пам'ятаємо і підтримуємо всіх політв'язнів, і українців, і кримських татар, які є незаконно ув'язненими на території окупованого Криму, у Донбасі. Наші молитви, наше звернення до Всевишнього Аллаху за вас, за живих і за тих, хто полег під час депортації. Нехай Всевишній Аллах благословить Україну, благословить Крим, благословить кримсько-татарський народ і всю українську політичну націю. Амінь. Дякую. Амінь. До мікрофону запрошується отець і голова Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький. Будь ласка. Достойні учасники сьогоднішньої скорботної події, право на життя є першим і найголовнішим фундаментальним правом людини. Ми, віруючі люди, визнаємо, що це право нам дає не якась земна світська влада. Право на життя нам дано нашим Творцем. Бо всі ми, християни, мусульмани, віримо в Бога Творця, який є джерелом нашого життя. Ми віримо в живого Бога. Усяка людська влада, всяка державна машина, яка забирає в людини право на життя, є злочинною. Сьогодні ми хочемо вшанувати світлу пам'ять усіх жертв цього злочину проти людства, яким є насильна депортація, а відтак геноцид, систематичне нищення державною машиною Радянського Союзу права на життя братів і сестер кримсько-татарського народу. Ми сьогодні разом з вами захищаємо вільну і незалежну Україну. Тому що ми віримо, що наша Україна означає право на життя, свободу і гідність усім народам, які проживають у нашій батьківщині. Ми сьогодні просимо нашого Всевишнього, щоб утвердив нас у нашій боротьбі за гідність людини, за наше право на життя,
за повагу до людського життя від зачаття до природньої смерті. Ми сьогодні просимо Всевишнього, щоб обдарував нашу землю миром. Нехай Божий мир зійде на нашу многостраждальну землю. Нехай Божий мир запанує в Україні і в українському Криму. Нехай Всевишній прийме в свої обійми усіх наших спочилих, а нам дарує своє Всевишнє благословення. Амінь. Амінь. Дякую. Для проведення молебна слово надається муфтію Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим Айдеру Рустамову. Selam aleyküm saygılı vatandaşlar. Bu kara tarihimizde kara olgan günde Fatiha suresini okumağa isteyeyim. Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah'ım ya Rabbi bu Fatiha suresinin sevabını bütün ölgen analarımıza, kartalarımıza, kart babalarımıza sürgün etilgen o kara günlerde sevabını onların ruhlarına kavuştur ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rahman, ya Rahim. Allah'ım bizge sana itaat etmeye nasip eyle bu Ramazan mübarek ayında. Allah'ım ya Rabbi senin cennetine kavuşmak nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim bizim düşmanlarımızı bizge galebe etmeye nasip eyle ya Rabbim. Bizim intikamımızı onların boyunlarına avdar ya Rabbim. Ya Rabbim. Bizni bu dünyaya bağlama ya Rabbim. Ve sallallahu ala nabiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Нехай Всевишній допоможе нам подолати всіх ворогів, нехай Всевишній береже Україну. Sağ olunuz Муфтій Бей. Дякую, Муфтій. А зараз на сцену запрошується народний депутат України Микола Княжицький, ректор Таврійського національного університету Володимир Казарін, голова партії Зелених України Віталій Кононов, голова Асоціації єврейських організацій громад України Иосиф Зисельц, голова Возвращаемся в эфир. Только что вы прослушали совместный молебен и выступление представителя Священного Синода Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата, главного раввина Киева, муфтия Духовного управления мусульман Украины Саида Исмагилова, муфтия управления мусульман Автономной Республики Крым Айдера Рустамова и отца и главу Украинской греко-католической церкви блаженнейшего Святослава Шевчука. И это очень символично, когда представители разных конфессий собираются вместе, чтобы молиться о жертвах. А у нас на гости в нашей импровизированной уездной студии сейчас Гаяна Юксель, член Меджлиса крымско-татарского народа. Я бы хотела поговорить с вами, Гаяна, вот о чем. Как вам выступление президента? Это, конечно, было очень трогательно, очень патетично сравнить трагедии народов, объединить их в общей трагедии нации украинской, но по автономии, то есть то, чего мы все ждем.
Да, совершенно верно. Я сюда шла с желанием, с очень четким желанием услышать выступление президента. Мы все знаем о том, что 2 года назад было заявлено о необходимости внесения изменений в Конституцию. Год назад было сказано о том, что работа должна быть форсирована. И в течение года работа проводилась. Была создана рабочая группа, рабочая подгруппа, различные экспертные сообщества работали. Насколько я знаю, было в общей сложности около 50 заседаний. Так вот сейчас, вот здесь, на 18 мая, президент должен был сказать, что конкретно сделано и когда, собственно говоря, работа по внесению изменений в Конституцию Украины будет начата. Ну, из выступления мы поняли, что как таковая работа проведена, но конкретного опять ничего нет. То есть конкретных дат, конкретных каких-то дедлайнов опять не озвучено. Как вы думаете, почему это происходит? Я думаю, что насколько я представляю саму работу рабочей подгруппы, потому что на первом этапе мы, как члены Меджлиса, входили в состав этой рабочей подгруппы и принимали участие, достаточно большое количество подводных течений и определенная, к сожалению, неготовность, ну, скажем, части так украинского сообщества к подобным изменениям. Чтобы эта работа проводилась, она должна проводиться системно на разных уровнях, и сами события должны быть форсированы. То есть вот так вот, если они будут протекать, как сейчас, в таком режиме, это будет достаточно длительный процесс. На данном этапе мы исключены из процесса, уже работает рабочая группа, и в работе принимает участие председатель Меджлиса. Я, честно говоря, сегодня ждала от президента более конкретных цифр, дат, более конкретных сроков, потому что до сих пор еще не анонсирована сама рамка, да, вот сам измены. В общих чертах они представлены, говорится о принципах, говорится о основных ключевых моментах, в которых будут проходить изменения, но самого как такового текста нету. Мы даже не можем обсуждать его, потому что пока говорим в общем, а конкретного ничего нет. Не сказать, что совсем разочарована, но и сказать, что конкретное что-то было озвучено. Но ведь мы же понимаем, как разочарованы люди в Крыму. Да. После вот такого громкого заявления, вот это очень странно. Сначала делается громкое политическое заявление президентом, как воля, вот моя воля, вот украинский народ, вот мы это сделаем. И вот 2 года это все тянется. Вы уже сказали о том, что нет понимания в украинском обществе, в общеукраинском обществе. И вот мне интересно, как уговаривать или все-таки действовать более решительно? Как должен действовать президент, чтобы все-таки форсировать эти события? Вы знаете, насколько я себе могу представить сейчас ситуацию, ситуация, ну, скажем так, достаточно серьезная, потому что она в преддверии выборов. Президент не имеет права на проигрыш, не имеет права на то, чтобы данное нововведение или изменение были провалены. Да. Поэтому хочет, насколько я понимаю, выйти уже на гарантированное изменение в Конституции. Но для того, чтобы это было сделано, нужно работать более системно. Глава его фракции Иван Винник, вы помните, он сказал, да, конечно, мы не против, но после деоккупации. Ну, это смешно, это просто смешно. Но это глава фракции президентской. Да, это просто, я не знаю, как даже это комментировать. Вот. И как работать? Ну, более форсированно работать. Причем я здесь не вижу, скажем так, ответственности крымских татар, потому что с нашей стороны работают очень интенсивно. Вот здесь уже необходима сама воля президента и готовность того украинского политикума, да, который эти изменения должен провести. Членов Конституционной комиссии, депутатов Верховной Рады, судей Конституционного суда и так далее. Вот, поэтому, ну и с последующим, конечно, распространением уже на гражданское общество, да, выведение
отступаю от этих вопросов в обсуждении. Знаете, меня одна фраза напрягла в речи президента. Я знаю, что будет сложно. Я знаю, что будет сложно, когда он говорит о том, что, сказал о том, что изменения будут представлены, и я знаю, что будет нелегко как бы объяснить необходимость этих изменений. Это говорит о том, что еще никто ничего не объяснял. объяснял. Никто ничего не объяснял, да, как бы мы-то для себя все решили, а вот в широком обществе, в широком коле, да, это не обсуждается. Ведь это поразительный момент. Вот смотрите, мы теперь через 2 года, 3 года, то есть 5-й год оккупации продолжает, уже пошел. И мы вдруг говорим, что вот давайте мы будем объяснять, нам будет сложно. Ведь мы понимаем, и вы, и я, мы же видим, как работает российская сторона в Крыму, как она убеждает крымских татар о том, что вот это все, что происходит с вами, это результат политических амбиций Мустафы Джемилева, Рифата Чубарова. Зачем вам за это сажать? То есть это безумно, это правда. На телеканалах, где условно крымско-татарских уже говорят о том, что идут опросы о том, что стоит ли политические преследования или там тюремные сроки политических амбиций Мустафы Джемилева. Но это вот так уже озвучивается. То есть там никто даже не... Когда Велиляева посадили. То есть уже никто даже не отрицает с той стороны, что давление идет именно поэтому. То есть, с одной стороны, здесь лидеры Меджлиса, народ там, лидеры Меджлиса работают. Президент вроде как Украины обещает, но ведь если все сорвется, это же будет удар по руководству Меджлиса. Вот это же уничтожение Меджлиса. Вот я только об этом и хотела сказать, что, к сожалению, вот этим затягиванием решения такого ключевого вопроса, да, как крымско-татарская автономия, мы льем воду на мельницу оккупанта, потому что оттуда действительно идут такие месседжи о том, что 23 года ничего не делалось, затягивается, Украина опоздала, Россия решает все очень быстро, оперативно. Возьмите хотя бы закон, который подписал Путин о реабилитации крымско-татарского народа. На него не потребовались годы, на него потребовалось всего несколько дней после того, как Россия взяла Крым. И мне даже страшно представить, честно говоря, что будет, если здесь этот вопрос будет провален. Представляете, каким очередным вообще гвоздем это станет вот в ту крышку, которую колотят оккупанты. Я думаю, что это будет такая трагедия, это будет очередная трагедия для всего народа. Учитывая те ошибки, которые делает Украина, вот определенно. Вот, например, недавний законопроект, слава Богу, отозванный, слава Всевышнему, о лишении гражданства. Вот, где предполагалось лишать крымчан украинского гражданства за взятие российского паспорта. Слушайте, это на самом деле это комментировал Макс Тимочка, юрист Ельцинской группы, ничего подобного там не было. Это некоторые правозащитники случайно либо намеренно неправильно посчитали абзацы. Вы представляете себе? Произошел информационный вброс. Себе, как закон выписан, это второй вопрос. Если его могут трактовать в разную сторону, и из закона мы видели, к чему это привело в Крыму, как люди отреагировали. И как это было истолковано. Посмотрите, что делает Россия. Она всех, Сенцова, Чайкоза, она всех объявила своими гражданами и говорит, это мои граждане, я могу их наказывать, могу их миловать, а Украина хочет наказывать гражданством. Этого не должно быть. Гражданством не наказывают. Скажите мне, вот этот момент с Крымским мостом. Для меня, вы знаете, меня всегда задавали вопрос, как вы относитесь, а как я отношусь, у нас на линии размежевания до сих пор нету туалетов приличных. Вот как я должна, причем здесь Крымский мост? Вот у меня все время вопрос, почему мы все время интересуемся, тем, что делает там оккупант или не делает, вместо того, чтобы думать, что мы здесь делаем. Вот это же очень важный момент. Или, например, фонд, о котором мы говорили, помощи семьям политзаключенных. Денег на него нет, фонд вроде есть, какая-то происходит странная ситуация, вдруг выделяется 96 миллионов на юридическую помощь узников Донецкой и Луганской области оккупированных. Кто слышал про узников? Нет, они там есть, там сидят, но там нет адвокатуры, там нет судей. Слушайте, это какие-то странные вещи сейчас происходят, понимаете? Я с трудом это все могу прокомментировать, и кроме... Почему так получилось, что Меджлис оказался оторван от вот этих процессов?
Да, к сожалению, многие вопросы с Меджлисом не консультируются, во многих вопросах нету консультаций и нет, во всяком случае, обсуждения или прощупывания вот этих болевых точек, да, по тому, что связано с Крымом. Но, наверное, вот этот результатом того, что у нас настолько разрозненная работа и настолько непродуманная, стала и потеря Крыма. Да, безусловно. Вот этот логический конец. Я очень надеюсь на то, что все-таки я уже вижу на протяжении многих лет, что у нас основным локомотивом в крымском вопросе является гражданское сообщество. Не власть, не кто-то, а вот именно гражданское сообщество и такие неравнодушные люди, как мы, как вы, которые потеряли дом. Я все-таки очень надеюсь, что крымский вопрос, он не будет снят с повестки дня, и вот те болевые вопросы, которые есть, они будут решены. Просто, вы знаете, когда мы разговариваем с людьми из Крыма, они говорят о том, что борьба Украины сейчас в Крыму – это во многом борьба за настроение. И настроение не должны быть такими, чтобы в них гасла надежда. Они всегда говорят о том, что да, мы знаем, что у вас сложно, да, мы знаем, что у вас проблемы, но давайте оттуда месседжи такие, которые бы поддерживали наших соотечественников, не гасили эту надежду. И мы стараемся это делать, хотя я просто признаю, что с каждым днем это все становится сложнее и сложнее. Я ощущаю колоссальную нехватку. Вы говорите о гражданском обществе. Гражданское общество – это единицы, которые, не активных людей, неравнодушных, это какие-то гражданские организации, они тоже малочисленные. Не хватает людей, не хватает народа. Выехало 70 тысяч человек, крымчан. Я не ощущаю эти 70 тысяч как определенную силу. Я вот хочу, чтобы, простите, я хочу, чтобы мы немного прервемся, потому что Рифат Чубаров сейчас будет выступать, глава Меджлиса крымско-татарского народа, потом мы продолжим. Saygılı cemaat, şimdi bu bizim milli mavi bayraklarımız daha ziyade kokke koterilsin. Давайте ще вище вгору прапори. Нас дивляться в Криму, щоб вони бачили кожного, хто тут, зараз демонструє єдність на цій площі, а найголовне демонструє єдність з Кримом. Ben iki dilde konuşacağım, onun için biraz sabır edeceksiniz. Буду говорити двома мовами. Трошки дочекайтесь тієї мови, яка більше для вас буде зрозумілою. Birinciden Kırım Tatar Milli Meclis adından hepinize ayrı ayrı buraya, bu meydana gelip bu matem konumuzda birlikte olganınıza çok büyük teşekkürler bildirmek isteyeyim. Çok sağ olunuz. Ayrı hepinize ayrı ayrı sağlıklar ve hepimizge de bir kereden bu büyük sağ olsun demeye isteyeyim. Ama ondan da ziyade sizlerge söylegenim sağ olunuz degeni daha 100 binge koşup bu sağ olgan degen sözlerini Kırım'a yollayık. Kırım'daki milletimiz sağ olsun. Я хочу від імені Меджлісу кримського народу подякувати кожного з вас і разом вас всіх з тим, що ви об'єдналися на цій площі в День пам'яті пожертв геноциду кримсько-татарського народу. Але в той же час я хочу, помноживши от те спасибі, яке я сказав кожному з вас на 1000 разів, від вашого всіх імені спрямувати це спасибі Криму, де мужній кримсько-татарський народ, де наші сусіди, брати, українці, люди інших національностей. Вони очікують повернення України, вони очікують відновлення суверенітету української держави. Ви знаєте, що сьогодні зранку по всіх місцях Криму тисячі і тисячі кримських татар на чолі з членами місцевих меджлісів разом з активістами громадянського суспільства вони збиралися по пам'ятних містах, біля пам'ятних каменів, які ми встановлювали десятиліттям, біля пам'ятників жертвам геноциду кримсько-татарського народу. І вони там читали молитви, і вони просили Всевишнього, аби скоріше той російський клятий окупант пішов з кримської землі. Тут не треба бути якимсь провідцем, щоб знати, про що люди читали молитви.
Вони читали молитви про мир в Криму, про майбутнє кримської землі, про майбутнє кримсько-татарського народу, його збереження. Він зараз проходить дуже великі випробування. І зрозуміло, що люди просили Всевишнього, щоб він покарав насильників, щоб він покарав тих, які проти і Божого права, і людського права прийшли на нашу землю чужоземцями і окупували її. Все буде розставлено по справедливості. Бог ніколи не допустить того, щоб ті, які прийшли вбивати, знищувати наших людей, ті, які прийшли руйнувати наші пам'ятки, щоб вони були довго. Одних прибирали з кримської землі, обов'язково приберуть і цих. Şimdi oradaki bizim Kırım Tatar milletimiz, bizim oradaki Kırım Tatar Milli Meclis azaları, yerli meclis azaları, cemaat cemiyetlerin temsilcileri Sabah'dan birlikte, cemaatle beraberlikte kurbanlarımızı anmak için, beraberlikte dualar geçirmek için bilgili hatıra taşların etrafında, yanlarında, abidelerimizin yanlarında toplandılar. Найголовне те, що от ті формальні, ці вичурно показні акції, які сьогодні проводили російські окупанти з невеличкою купою колаборантів з числа кримських татар, до них ніхто не приєднався. Вони самі пішли кляті, самі поклали, не розуміючи, чому якісь квіти, і вони пішли геть. Отже, народ не вітав, не вітає і ніколи не буде вітатиме на своїй землі чужих людей. Дорогі мої друзі, я не буду сьогодні дуже довго випробувати ваше терпіння, але бачите, як сьогодні нас одарює Всевишній. Ми зібралися разом, ми почули високопосадовців нашої держави, ми окропилися тим дощем надисланим нам, як нібито все навколо нас плаче по тих сотнях, тисячах і вбитих, і ненароджених, і кримських татар, і інших людей, мільйонах вбитих серед інших народів. І тепер сонце з'явилося, і люди збираються, і прапори високо підняті. І зараз буде ще продовження, щоб ми замислилися над глибиною тієї катастрофи, яка відбулася 74 роки тому. Зараз буде демонстрація фільму «Хайтарма». Ми зібралися разом, щоб віддати належне пам'яті пожертвах геноциду, але і просто сказати собі, яким має бути той Крим, що буде звільнений від російських окупантів. Я не буду повторювати те, що говорив президент України. Я намагався також трошечки розказати про ті напрямки, по якому ми йдемо. Але знайте, буде так, що в Криму, який буде мати статус цілком вибудований на основі права корінного народу на самовизначення, кожна людина, яка жила там до російської окупації, при умові, що вона захоче там далі жити, коли звідти підуть геть російські окупанти, кожна людина буде себе відчувати спокійно і затишно. Зрозуміло, що не буде себе відчувати спокійно ті, хто не просто перейшов на бік окупантів, а які здійснюють злочини щоденно проти своїх співвітчизників, проти свого народу, проти своїх сусідів. Ці люди будуть обов'язково покарані. Я переконався в тому, що нас чекає просто такий, знаєте, дуже в рівних відносинах між людьми Крим, коли тут, от на цій площі, до мене підходило сьогодні немало людей, які приїхали з Криму. Якщо б були це лише кримські татари, коли я кожному з них радий, бо я їх не бачив 4 роки. Ми достатньо маленька нація, ми майже всі один одного знаємо. І коли приходять кримські татари, і я бачу це обличчя, що він приїхав з Криму, я просто його, знаєте, цілую, плачу.
Але коли до мене сьогодні підійшли люди, обняли і сказали, що вони росіяни з Криму, але вони сумують за тим Кримом, який був до російської окупації. Знаєте, як я міцно обняв цих людей і сказав, слава Богу, і дай Боже, щоб більше було таких людей. І він мені, той, який перший підійшов, сказав таке: ви дивитесь, що там нібито мало людей, це правда, люди бояться. Але всі ті, хто бояться, це не означає, що вони на боці своїх етнічно споріднених, але окупантів. Ми, він сказав, росіяни, ми цього не вітаємо. Ми хочемо повернення України. Для мене це такий найголовний орієнтир правильності того, що ми з вами робимо разом з Меджлісом кримсько-татарського народу. Я хочу подякувати ще раз Крим, кримських татар, наших активістів, членів Меджлісу, делегатів Курултаю, наших імамів, які не підкорилися фейковому муфтіяту там, в Криму. Я хочу подякувати всіх некримських татар, які сьогодні співчували кримським татарам в Криму. Від імені Меджлісу кримсько-татарського народу я хочу подякувати нашим діаспорним співвітчизникам в десятках країн. Сьогодні йдуть такі мітинги в деяких країнах, в деяких містах великих, як, зокрема, в Анкарі, вони вже відбулися. Завтра, 20 травня, буде мітинг і в Стамбулі, де величезна кримсько-татарська діаспора. Мустафа Ага, наш лідер, Ахтем Чийгоз сьогодні в Канаді, через декілька днів вони будуть зустрічатися в Вашингтоні. Ільмі Умеров, Микола Полозов тільки вночі приїхали з інших зустрічей. Всі наші члени Меджлісу намагаються максимально працювати для того, щоб наблизити повернення Криму, звільнення Криму, відновлення суверенітету української держави. І я хочу закінчити свій виступ тим же знову завіренням, яке я говорив, виступаючи тут на початку цього меморіального заходу. Ми дійсно зробимо все для того, щоб статус кримської автономії спирався на природне право кримсько-татарського народу на самовизначення. Ми зробимо так, щоб всі навколо знали, поділяли і розуміли, що джерелом цієї автономії може бути лише його корінний народ. Отже, є кримсько-татарський народ, є кримська автономія. Якщо хтось не хоче цього народу, то немає і автономії. Нікому ніколи не вдавалося і не вдасться вбити кримсько-татарський народ, оскільки він є, оскільки є його батьківщина Крим. Yaşasın Kırım Tatar milleti, yaşasın Ukrayna milleti, yaşasın Ukrayna. Слава Україні! Сау Насир Фатага. Слово для зачитування резолюції жалобного мітингу надається Євгену Баркову. Дозвольте зачитати. Резолюція учасників всеукраїнського траурного мітингу пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 74 роки тому, у цей день, 18 травня, розпочалась основна фаза втілення у життя жорстокого задуму Сталіна з депортації кримсько-татарського народу зі своєї споконвічної батьківщини – Криму, яка, по суті, була першим етапом задуманого комуністичним режимом СРСР плану зі знищення кримсько-татарського народу. Карателям знадобилося 3 дні для повного зачищення Кримського півострова від корінного народу кримських татар. Від жахливих умов, місць спецпоселень, голоду, виснажливих каторжних робіт і хвороб в перші роки депортації кримсько-татарський народ втратив понад 46% від свого складу. Неможливо оцінити масштаб втрат, понесених кримсько-татарським народом внаслідок перерваного на десятиліття розвитку на своїй рідній землі, численних репресій та переслідувань, перенесених кримськими татарами за десятиліття боротьби за відновлення своїх прав і повернення на свою батьківщину. Тисячі загиблих, втрачених людей, тисячі зламаних доль, виключення протягом півстоліття будь-яких можливостей щодо зміцнення інтелектуального та економічного потенціалу народу на власній землі.
2014 рік – нова окупація Криму Росією. Черговий удар по майбутньому кримсько-татарського народу, який одразу висловився проти вторгнення російських військ і у будь-якій формі російської присутності в Криму. Залишився вірним своїй землі та українській державі. Таке ставлення до російських агресорів не могло не відобразитися на народі, який одразу попав до складу небажаної спільноти в окупованому Криму. Спільноти, яка не дозволила, не дозволяє та не дозволятиме російським окупантам створювати ілюзію повної підтримки та законності окупації. Заборона діяльності Меджлісу, арешти, утиски, постійні обшуки, залякування, фізичний та психологічний тиск, безслідне зникнення людей – це сучасне життя кримських татар та свідомих українців в окупованому Криму. Переслідування за сфабрикованими справами – це налагоджений механізм російських окупантів, під дією якого може потрапити чи не кожен. На сьогоднішній день незаконно позбавлено волі 67 мешканців Криму, громадян України. Своїх незаконно засуджених батьків чекають вже 105 дітей. Покарання непокірного народу не обмежується лише фізичним переслідуванням. Дійшло вже до намагання перервати історичний зв'язок між поколіннями кримських татар, знищити ідентичність кримсько-татарського народу, відкрито руйнуючи єдину пам'ятку кримсько-татарської палацової архітектури – Ханський палац. Під виглядом реставрації знищується автентичність цієї унікальної споруди. Все це свідчить про цинічне порушення Російською Федерацією положень міжнародного права, включно із Конвенцією про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту 1954 року та Конвенцією про охорону всесвітньої культурної і природної спадщини від 1972 року. Досі в Криму заборонений представницький орган корінного народу – Меджліс кримсько-татарського народу, незважаючи на рішення Міжнародного суду ООН, яким воно зобов'язало Російську Федерацію негайно відмінити заборону на діяльність Меджлісу та припинити перешкоджання його діяльності. Окупаційна влада і досі робить усе можливе, аби не допустити відновлення роботи представницьких інституцій корінного народу півострову. 18 березня цього року російський окупаційний режим у порушення міжнародного права вибору президента Російської Федерації у тимчасово окупованому Криму. Нелегітимність яких, до речі, висловили усі провідні країни світу. При цьому окупаційна влада намагалась продемонструвати світові нібито лояльність корінного народу Криму. Для забезпечення явки серед кримських татар були застосовані різні види примусу. У першу чергу провірений адміністративний ресурс. Тиск на державних службовців, бюджетників. Незважаючи на всі форми примусу та залякувань, абсолютна більшість кримських татар бойкотували незаконні вибори. Як і в березні 2014-го, вони бойкотували незаконний референдум. Сьогодні маріонетки Кремля в Криму вже вп'яте заборонили корінному народу півострова вшанувати пам'ять загиблих предків у звичний спосіб. Це не просто заборона на масові зібрання. Це спроба переписати генетичний код кожного кримського татарина, стерти з його пам'яті про трагедію всього народу. Підміна понять, класичний підхід диктаторів. Все частіше лунає від окупантів про необхідність забути про депортацію кримських татар, почати з нової сторінки. Не вимагає вслід за Верховною Радою України визнання депортації геноцидом кримсько-татарського народу парламентами та урядами країн світу. Відповідальність за злочин повинна бути неминуча. Подолання наслідків цього геноциду неможливе без повного відновлення прав кримсько-татарського народу. Наше право на самовизначення, як природнє право корінного народу, має бути в повній мірі реалізоване в межах єдиної і неподільної України. Надання Криму статусу кримсько-татарської національно-територіальної автономії буде відновленням історичної справедливості, відновленням прав кримсько-татарського народу. Кримсько-татарська національно-територіальна автономія як невіддільна складова України. Це не лише гарантії для збереження та розвитку корінного народу, але й реальний та ефективний крок для деокупації Криму. Ми, учасники всеукраїнського траурного мітингу у пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, засуджуючи злочини тоталітарного комуністичного режиму СРСР проти кримсько-татарського, українського та інших половонених Радянським Союзом народів,
визнаючи депортацію кримсько-татарського народу в 1944 році геноцидом кримсько-татарського народу, рішуче засуджуючи репресії Російської держави проти кримсько-татарського народу в Криму від початку окупації півострова з 20 лютого 2014 року, виходячи з того, що головним завданням української держави сьогодні є відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету України, включно із Кримом і Донбасом, розуміючи, що надалі не можна ігнорувати право кримсько-татарського народу на самовизначення, вітаючи реальні кроки президента України щодо підготовки відповідних змін до Конституції України, заявляємо про продовження боротьби кримсько-татарського народу до звільнення кожного політв'язня Кремля, повної деокупації Криму і відновлення державного суверенітету України на Кримському півострові. Про продовження взаємодії із президентом України, Верховною Радою України, Конституційною комісією України, національно-демократичними партіями та громадським суспільством задля відновлення національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в Криму на основі його природного права на самовизначення. Вимагаємо від міжнародних організацій і урядів країн світу докласти всі зусилля по примушенню російського режиму до припинення незаконної анексії і звільнення тимчасово окупованого Криму та інших територій України. Від парламентів країн світу визнати депортацію кримсько-татарського народу актом геноциду кримсько-татарського народу. Від української держави на конституційному і законодавчому рівні надати Криму статусу національно-територіальної автономії у складі України. Вимагаємо від Російської Федерації негайно звільнити окупований Крим, вивести під міжнародним наглядом військову техніку і зброю, а також вивести осіб, які за сприяння російської окупаційної влади поселилися в Криму у спроби, що порушити діюче законодавство України. Вступити у взаємодію з міжнародними організаціями щодо арешту та притягнення до кримінальної відповідальності вищих посадових осіб Російської Федерації, які здійснили злочин проти України та її громадян. Прийнято учасниками всеукраїнського траурного мітингу у пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 2018 року, місто Київ. Шановні учасники мітингу, прошу підтримати резолюцію. Прошу підтримати. Дякую, пане Євгеній.
ми дякуємо українцям, всім співгромадянам за солідарність в боротьбі. Ну вот, закончился митинг, закончились траурные мероприятия. Мы с вами слышали гимны Украины, крымско-татарский гимн. Мы слышали выступление Рифата Чубарова, главы Меджлиса крымско-татарского народа. Безусловно, это трагический день. Безусловно, можно говорить долго, бесконечно о той трагедии, которую пережил народ. Безусловно, можно говорить долго, бесконечно о том кошмаре, который принесла на крымскую землю страна-оккупант. Но очень важно для того, чтобы все-таки продолжать двигаться вперед, нам необходимо думать о будущем. И вот сейчас я хочу вернуться к нашей гости Гаяне Юксель, члену Меджлиса крымско-татарского народа, и получить ее комментарий. Гаяна, как вам вот этот митинг? Вот все закончилось. Резолюция. Площадь проголосовала о том, чтобы осудить гневно воспрепятствовать тому, что происходит. Я просто, знаете, мне грустно. Мне, правда, очень грустно от того, что сейчас происходит. Потому что я понимаю, что на площади собрались те люди, которым не все равно. И этих людей очень много. Но мне не хватает, мне, правда, не хватает предметных разговоров о, во-первых, автономии, уже настоящих дискуссий внутри украинского общества. Не дискуссий нужно, не нужно, а какая. Во-вторых, мне действительно не хватает того, что разработки путей возрождения народа, потому что это тоже крайне важно. Нам необходимо думать о возрождении, восстановлении культурного наследия. Нам необходимо выкупать по всему миру любой клочок бумаги, любой клочок какой-то монографии, все, что есть, все, что оккупанты всевозможные вывезли из Крыма. Это все надо возвращать, и на это нужны фонды, безусловно. То есть мне правда, мне не хватает таких серьезных шагов по восстановлению той чудовищной несправедливости, которая произошла 74 года назад. Понимаете, Лариса, в этом вопросе все измеряется конкретными шагами и конкретными, скажем так, реализованными проектами. Совершенно верно. Митинг прошел, резолюция зачитана, люди собрались, очень много знакомых лиц. Очень много тех, кто выехал из Крыма, тех, кто приехал из Крыма, и тех, для которых эта тема действительно болит. Но проблемы-то не решены. Проблемы решаются, когда есть конкретные результаты. А вот чтобы они были, вероятно, нужно продолжать работать. Я, во всяком случае, для себя другого пути не вижу, потому что подвергаться унынию или говорить об усталости, да, которые мы слышим, усталости в международных организациях, усталости от темы Крыма и так далее. Ну, ни в коем случае это не наш выбор. Хотя совершенно верно, все оценивается конкретными действиями. Спасибо. Спасибо большое. Поблагодарим нашу гостью Гаяну Юксель за то, что она была с нами. Вот в конце митинга мы обсудили то, что происходило, и я бы все-таки хотела бы поддержать нашу гостью. Действительно, нельзя отчаиваться, не надо отчаиваться. И на самом деле все не так печально. Здесь, в центре украинской столицы, собралось очень много людей, которым болит Крым. И, безусловно, мы вернемся, и мы все вернем. Я хотела... И с нами новый гость Алим Алиев, глава Крымского дома, культурный деятель. Можно называть вас культурным деятелем, потому что вы несете культуру в массы. Скажите, мы вот целый день мы пробыли здесь, мы пережили дождь, грозу, мы комментировали выступление президента. Как вам вот этот митинг? Перед вами была Гаяна Юксель, и мы говорили о том, что нам катастрофически не хватает определенности в понятии автономии, потому что, ну вот, президентское выступление хорошее, да. Два народа, одна боль, нет чужой трагедии, Украина единая нация, все это чудесно. Но вот ваше ощущение, у вас нет ощущения грусти после этого митинга? Добрый вечер. Еще раз. Я вам скажу откровенно, я очень так, знаете, пунктирно слышал речи, потому что
фактически занимался и работал с ведущими, с нашими, и мы корректировали сценарий митинга из-за погоды, из-за некоторых обстоятельств, да, но для меня есть несколько, наверное, показательных вещей. Одна из таких вещей, что впервые на митинге, в принципе, президент берет участие. Да, да? безусловно. Да. Второе, для меня вообще смущает, когда украинская политическая элита, вот знаете, начинает межеваться при слове национальная территориальная автономия крымских Да, татар. они очень переживают. Да, и при этом это, наверное, какой-то вот такой страх из-за того, что они до конца не понимают на самом деле, что это такое. И в том числе это наша цель объяснять, что такое национально-территориальная автономия. Вы проводите огромное количество круглых столов, мероприятий. Это Ходят правда. ли туда политики? Иногда приходят, иногда, правда, приходят, но чаще всего приходят те, кто уже и так хорошо Итак, в все теме. хорошо знаю. Да. У меня тогда вопрос, а не стоит ли все-таки как-то провести какой-то вот такой четкий ликбез? Ну правда, потому что я согласна, вопрос просто страха, потому что ведь там нет противодействия. Все первый раз, вот сразу, перед тем, как рассказать о том, что может не надо, я пока не знаю, но надо подумать, человек говорит, я не против, я искренне за крымско-татарского народа, горжусь, люблю, восхищаюсь, но вот эта боязнь от украинских политиков навредить. С одной стороны, она действительно происходит от страха. Но вот вопрос. Пропаганда российская ведь прекрасно работает по этой теме. Абсолютно. Она работает в Крыму. Что нам делать? Она в Украине иногда Она в работает, Украине да. работает. Алим, скажите, пожалуйста, как нам все-таки посылать в Крым вот этот месседж, что не надо отчаиваться, что работа идет, и мы добьемся, все будет так, как мы хотим. Я уверен, что мы добьемся нескольких вещей. Мы добьемся и изменений в Конституцию. И здесь, знаете, я поразделял бы работу как вот крымско-татарской общественности, да, если вот говорить в широком понимании, и украинских лидеров мнения, которые понимают, насколько важно для крымских татар, вообще для, вы знаете, здорового будущего Крыма иметь эту национально-территориальную автономию. Потому что я объясняю, вот когда мы там на публичных встречах, я говорю, вы понимаете, для нас автономия – это не преференция для крымских татар. Автономия для нас – это ответственность, да, потому что мы хотим быть, наконец-таки, полноценными хозяевами своей земли, где будут развиваться нормальные институции и где найдется место всем здравым инициативам в Крыму, вне зависимости от этнической компоненты. Безусловно, автономия – это не этнический момент. Абсолютно. Это вообще не этнический момент. Да. Это вопрос политического баланса. Потому что, если, вот, знаете, меня всегда удивляет, как можно делить Крым на этносы. Мгм. Крымские татары – это не этнос, это народ. Я всегда говорю, это народ. Это определенная конструкция. Украинцы – это политическая нация. Вот Олег Сенцов. Это политические украинцы. Абсолютно. Крымские татары Да, это политические тоже политические украинцы. украинцы. Русские, вот то, Да. что они говорят, Да. русские Крыма, это тоже политическое самоопределение. Поэтому, в принципе, мы говорим о политических балансах в Крыму. Вот как, на ваш взгляд, все-таки донести этот вопрос? Вот если говорить снова уже о тех, кто принимает решения, мы понимаем, что у нас есть президент, у нас есть конституционная комиссия, которая за, и они говорят, что это нужно и возможно делать. Да? То есть, спасибо. Спасибо большое. Мы поблагодарим Алима Алиева за комментарий главу Крымского дома. И это, я еще раз все-таки, я очень люблю акцентировать внимание на ключевых моментах, которые говорят наши гости. У нас есть президент, у нас есть конституционная комиссия, которая понимает, что действительно речь идет о политических балансах в Крыму, о том, что о необходимости крымско-татарской автономии. Это правда, действительно. Лидеры мнений понимают это. Поэтому, в общем-то, для того, чтобы все-таки двинуться дальше в этом вопросе, мы просто должны не прекращать говорить. А у нас в студии с нами Рифат Чубаров, глава Меджлиса крымско-татарского народа. Здравствуйте, Рифат ага. Здравствуйте. Как вам вот этот митинг? Вы ведь... Ваше выступление было потрясающим в конце, оно было очень сильным. И вы говорили, у меня было такое ощущение, что вы хотите послать
какой-то импульс в Крым. Какой? Что вы хотите сказать? Я действительно искренне высказался в том отношении, что вот все то, что сегодня удерживает Крым от дальшей пропасти, и все, что дает нам надежду на освобождение Крыма от российских оккупантов, это все связано с людьми в Крыму, с крымско-татарским народом, с людьми других национальностей, теми, которые сохраняют достоинство и остаются верными своему украинскому государству. Это очень важно. Любить свою землю и сохранять достоинство. И хотя бы даже если двух этих качеств у человека будет в наличии, то этот человек никогда не будет предавать свое государство, потому что он имеет достоинство и он имеет любовь к своей земле. На нашу землю 4 года назад пришли, нас не спросившие, значит, они ненавидят нас и нашу землю. Да, безусловно, ну, это такое презрение колоссальное. Прийти сегодня, буквально сегодня с утра, люди были арестованы, потому что они просто зажигали свечи. Почему, в чем причина такого нежелания оккупантов, коллаборантов местных и Российской Федерации вообще говорить о том, что когда-то была какая-то депортация? Они пытаются вымороть эту память вообще, то, что ничего подобного не было или было не в том объеме. Для того, чтобы уничтожить какой-то народ, не обязательно физически убить каждого индивидуума из этого народа. Достаточно у него убить его коллективную историческую память. России всегда вот желательно лишать других исторической памяти, поскольку иначе ей не удается убедить их, что, собственно, русские скрепы, русские принципы и культура – это есть наиболее главное в этом мире. Вместо того, чтобы сказать, что и русский язык, и русская культура, и русское наследие имеют такую же важность, как крымско-татарская, как чеченская и башкирская. Почему-то правители России столетиями, начиная от буквально зарождения собственно русского государства, потом уже притворившегося в Российскую империю, они почему-то всегда убивают особенности других. Не убив их память, нельзя людей и народы лишить особенностей. Поэтому они вчера так и кинулись на наших мальчишек, которые в поселке Ахмечеть проводили акцию «Зажги в своем сердце огонь». Посмотрите, зажги в своем сердце. Ну что было бы замечательного, чтобы любой, кто там рядом проходил, чтобы подошел бы и попытался бы в своем сердце тоже что-то вот вызвать, какие-то чувства. Вместо этого они в шлемах, в дубинках, автозаками, они налетели там на были нашу дети, молодежь. там были несовершеннолетние дети. Слушайте, там были несовершеннолетние, но это просто, я не знаю, здесь некоторых слов, ну, очень, в общем-то, устойчивых в русском языке недостаточно. Это даже не изверги, это какие-то вурдалаки, потому что они не понимают, что таким образом они уничтожают и себя. И не будет такого, что, скажем так, спалив все вокруг, они останутся с вот одной культурой, одним Москваградом. Такого не бывает. В природе так не бывает. В природе или баланс, или вурдалаки. Я хотела бы спросить вас о выступлении президента. Мы все ждали каких-то посланий относительно автономии, и как-то все было очень обтекаемо. Ваше мнение, почему президент осторожничает? Смотрите, рабочая группа закончила вот процесс формирования или формулирования целостного текста, который непосредственно связан с статьей 10 Конституции Украины, которая называется, с разделом 10, которая называется «Автономная Республика Крым». Мы работали ровно год. Мы начали в том году где-то, по-моему, 14-го первое заседание было мая. И вот закончили, у нас последний дедлайн был 16 мая, то есть 2 дня назад. И теперь мы считаем, что этот документ
полностью имеет право называться документом рабочей группы, поскольку все, кто хотел, свои пожелания высказали, они учтены или определенным образом найдены согласия с авторами этих поправок. Президент, мы сегодня встречались отдельно с президентом, я и Ильми Умеров, заместитель председателя Меджлиса крымтатарского народа. Мы говорили о том, что теперь уже мячик переходит на поле, ну, в общем-то, президента, потому что президент может инициировать созыв Конституционной комиссии, хотя Конституционная комиссия имеет некоторую такую сложную структуру, но тем не менее в ней весомая часть представителей, направленные администрацией президента. И президент сказал, что в ближайшее время он постарается, чтобы... Я прямо сказал о том, что как минимум необходимо стремиться к тому, чтобы на этой сессии документ за подписью президента поступил в Верховную Раду Крыма, а для этого необходимо решение Конституционной комиссии. Я думаю, что президент понимает, что будут дискуссии, но меня лично удовлетворило то, что президент связал возможные дискуссии с Верховной Радой. Очевидно, что они там будут и без нашего с вами лишний раз упоминания. Главное, чтобы не было ненужных дискуссий в самой Конституционной комиссии. Я имею в виду дискуссий, но по формальным признакам. Но мне представляется 25 членов рабочей группы, они все одновременно являются членами Конституционной комиссии. Мне кажется, они в какой-то мере выполнили основную работу за своих коллег, и теперь коллеги должны определиться в принципе, возможно это стать частью Конституции Украины или невозможно. А всякие вот такие маленькие формальности, они могут получить развитие при обсуждении в Верховной Раде. Мы же понимаем, что Россия будет делать все, чтобы сорвать это голосование, потому что, в принципе, статус Крыма, крымско-татарская автономия – это ответ на вопрос, чей Крым. Но объективно. Вы знаете, я не все сегодня могу говорить, тем более называть имена, но я скажу, что в ходе работы рабочей группы, и мы просто об этом с господином Буткевичем, не очень акцентировали внимание, мы знаем конкретные ситуации, когда на экспертов, членов рабочей группы были попытки повлиять, скажем так, со стороны некоторых их коллег по научному миру, когда пытались, скажем так, вытягивать на дискуссии на типа такого, что опомнитесь, зачем вы это делаете, вы еще не вышли с головной боли с Москвой, а теперь можете приобрести другую головную боль. То есть, скажем так, вот условная Москва, я не уверен, что все эти люди проживают в Москве, поэтому я один вектор не покажу, но условная Москва опять пытается, скажем так, использовать некие мифы, чтобы внести страх в сознание украинского политикума, и чтобы они просто уклонились от принятия решений. Вот здесь возникает вопрос, получим ли мы, во-первых, голоса в Верховной Раде. Это очень важно. А во-вторых, какие могут быть аргументы против? Потому что вы очень правильно сказали, кулуарно научная среда, потому что аргументы «за» — это аргументы правовые. Они опираются, там колоссальный фактаж, это международная, это резолюция МОД, это куча конвенций, где говорится о правах, то есть это абсолютно научный, абсолютно правовой момент. С той стороны обычно звучит какие-то маргинальные дискурсы, а мы боимся, что бы там ни было. И понятно, что не хватает именно научного. И тут приходят некие, я понимаю, не знаю, правоведы, кто угодно, юристы, и начинают говорить: опомнитесь. Они ведь не выходят с этим публично, с этой аргументацией. Нет, они публично не будут. Публично будут выходить другие. И в какой-то мере они уже вышли. Но телеканал АТР совершил несколько в таком хорошем журналистском понимании провокаций, когда на свои вот такие передачи формата шоу пригласил таких политиков, которые не могли этим не воспользоваться и не выступить против, собственно, любого статуса Крыма, тем более Крыма крымско-татарского. Конечно, они пытались найти формально такие, но вежливые
пояснение, но было очевидно, что там совершенно один подход. Не хотим и не будем давать, как некоторые говорили, да? Хотя потом пришлось их поправить, что здесь никто никому не дает. Это не та сфера. Я хочу сказать о том, что не надо бояться дискуссий, лишь бы это не стало предметом политических таких торгов, особенно вот период приближения и президентских выборов, и выборов парламента. Людей, которые голосуют, у нас здесь на материковой Украине нет. И поэтому сама тема